Слава Богу, брати і сестри, що дійсно Господь подарував нам цей чудовий час. Прийшов час, ми будемо розпочинати вже служіння. І я вас всіх прошу, давайте будемо шукати, як написано, шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте, поки Він близько. Мені кажеться, що нікому не холодно, правда ні? Холодно кому чи ні? Мені кажеться, що не холодно, мені не холодно. І я, кажеться, легко вдягнувся, я думаю, що вам не холодно і не буде холодно. Розпочинаючи служіння, будемо співати молитовну пісню «Обізвісь, мій милий Боже, як подав свій голос я». Сидить під дівець. Обізвісь, мій милий Боже, Боже, правду ти моя. Обізвісь тяжку годину, маєте присісти, будь ласка. Читаю Боже Слово, книга Буття, 26 розділ, з 18 віршика.
І знову викопав Ісаак колодязі води, які викопані були у дні Авраама, батька його, які завалили філістимляни по смерті Авраама, і назвав їх тими ж іменами, які назвав їх батько його. І копали раби Ісаакові в долині, і знайшли там колодязь води живої. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаака, кажучи: наша вода. І він назвав колодязь ім'я його Єсек, тому що сварилися з ним. Викопали другий колодязь, сварились також за нього, і він назвав ім'я йому Ситна. І ще читаю одне місце. Перша книга Паралипоменон, 11 розділ, 17 віршика. І сильно захотілося пити Давиду. І він сказав: хто напоїть мене водою з колодязя Вифлеємського, що біля воріт? Тоді ці троє пробились через стан філістимлян і зачерпнули води з колодязя Вифлеємського, що біля воріт, і взяли й принесли Давидові. Але Давид не захотів пити її, а вилив її у славу Господню. І сказав: збережи мене, Господь, щоб я зробив це, хіба я стану пити кров мужів цих, які покладали душі свої, і з великою небезпекою власного життя вони принесли воду. І ще одне місце, Євангелія Іоанна, 4 розділу. Ісус сказав їй у відповідь: всякий п'ющий воду цю вожажде знову, а хто буде пити воду, яку я дам йому, той не буде жаждати повік. Але вода, яку я дам йому, зробиться в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Слава Богу! Я прочитав, що Ісаак викопав колодязі, які вороги філістимляни позасипали, бо батько його покопав ті колодязі, вони їх позасипали, і назвав тими ж самими іменами. І я прочитав, що викопали знову колодязі, сварилися за ту воду, вороги казали: то наша. Брати, сестри, ворогу не подобається, щоб ви мали колодязь живої води. Скільки сьогодні є такого, які не хочуть, а є, які, знаєте, вже привикли до якоїсь технічної чи ще щось до іншого, і вони навіть бояться пити живу воду. Казав Христос: той, хто п'є цю воду, буде жаждати знову, а той, хто буде пити в ту воду, яку я дам, вона стане, зробиться джерелом, яке тече в життя вічне. Брати, сестри, і я прочитав, Давид сказав: хто напоїть мене водою з Вифлеємського колодязя? Що це за вода? Це вода, яка дає життя. Алілуя нашому Богу! Брати, сестри, тим Вифлеємським колодязем є наш Ісус Христос. Він сидів там біля колодязя. Дуже багато в Слові Божому є написано, де Христос сидів біля води. Він сидів біля колодязя і когось чекав. Учні пішли купити їсти, а він чекає. Приходить жінка, він подивився на неї і каже: дай мені пити. А вона каже: як це ти, будучи іудеєм, просиш у мене самарянки пити, тож іудеї з самарянами не спілкуються. А він каже: о, якби ти знала, хто просить у тебе пити, він заговорив. І вона каже: я бачу, що ти пророк, скажи, де молитися, як молитися. Він відкрив її саме темні куточки її життя. Він прийшов і зцілити, брати, сестри, куди заходить вода, там розпочинається життя. Я хотів би, щоб сьогодні ця жива вода від Господа полилась твоє серце. А для того, щоб напитися, нам потрібно сьогодні копати. Вороги засипають, вони не хочуть, щоб ця вода була. Чуєте, ворог не хоче того, щоб ви пили, щоб ви жили.
Ні, він прийшов красти, вбити і погубити. Скільки сьогодні є таких і церков, які не мають живої води, брати і сестри. Але каже, прийдіть до мене, брати і сестри, він кличе сьогодні, прийдіть до мене всі, обтяжені, знеможені. Я дам спокій душам вашим, може душа твоя стомилась, ти знеміг, але сьогодні він пропонує воду життя. Амінь, я вірю його святому слову. І вона сьогодні буде відкрита на цьому місці, амінь. Бо навіть те, що ти прийшов і приїхав, це вже є Боже благословіння. Що сьогодні сонечко світить, це є Боже благословіння. Ти дихаєш і вже є Боже благословіння. Алілуя нашому Богу. Брати, сестри, ми будемо копати. Те, що може ворог засипав давно, може ти колись пив, може ти дійсно радів, але ворог засипав. Але сьогодні копай, чуєш, відкопуй. Там вода є жива, хоч ворог засипав. Брати, сестри, викидайте все, що не потрібне. Але копайте і відкриє Господь сьогодні цю воду живу. Алілуя нашому Богу. Ми, брати і сестри, молимося і просимо, хай дійсно потіче та жива вода. Хто напоїть мене живою водою з того Вифлеємського колодязя? Тому що Вифлеєм окупірували вороги, і він не міг підійти, але він знав, що то за вода. Чуєте, скільки Давид написав пісень, він знав, бо він пив. І навіть свого часу, коли ми прийшлось воювати з тим великорослим чоловіком Голіафом, чуєте, стояла ізраїльська армія, але в кожного трусилися коліна, білось одне об одне, боялися, але він ще молодий хлопчик. Пасучи там овець, і він навчився дивитися в небо, і він чував завжди на собі руку Господню. Він чув присутність Божу, і коли всі боялися, як той 40 днів виходив, вихвалявся, і казав, хто піде з мною воювати на поєдинок. Якщо він переможе мене, значить ми, філістимляни, будемо вам рабами, а якщо ми вас переможете, ви нас будете рабами. Всі люди були приречені в рабство, ніхто, всі втікали, боялися, коли він виступав, зодягнений повністю в желізо. Але туди, на поле бою, посилає батько свого хлопчика, написано білокурий, гарне обличчя, гарне оченята, прийшов туди. І ось навідався про здоров'я батьків і бачить, як той поносить. Коли ім'я Господнє серед старших вояків нікого не знайшлося. Хто б заступився за ім'я Господнє, нікого не знайшлося. А він каже, що буде з тим, хто піде воювати? Як цей необрізаний поносить полки Господні, воїнство Бога живого. І донесло ж це до царя. Цар подивився, каже, як ти можеш? Ну ти ж дитина, як ти можеш іти? Той чоловік з дитинства, самої юності навчався воєнній справі, а хто ти? Ти дитина! Можна було б сказати, що молоко в тебе на губах, ти молодий, як багато є сьогодні, каже, куди ти підеш? А він каже, коли я пасвівці, мого батька, раба твої Єсея, і якщо приходив лев, чи то медвідь брав вівцю, я біг, доганяв, забирав, а якщо він накидався, я брав за твої косми, розривав, так буде всім чоловіком. Коли почув це цар, нано, каже, вдягайся. Чуєте, той ще надіявся на зброю, надіявся на армію, вдягайся. Но. Він вдягнувся, пройшов, ні, каже, це не для мене, я не привик. І ось в тому простому одязі одягає ту свою простий свій одяг, ту сумку, пращу, і посох іде. І коли вийшов на поле бою, я не знаю, але я собі уявляю, нема в Божому слові написано вся єврейська армія. Що думали, все, вже й цар докотився, далі нема куди. Кого він посилає воювати цю дитину, неозброєну, отак, з голими руками, проти кого? Проти желіза, проти тої броні, проти того меча, куди він посилає, що він робить? І може хтось оглядався, як тікати. Але вони не бачили того, хто йшов впереді того хлопчика. Алілуя! І коли той великорослий чоловік побачив, що ти на мене почав сміятися, як на собаку йде з палицею. А він відповідає, дзвінкий дитячий голос пролунав на долині. Ти йдеш з мечем, з коп'єм, а я йду во ім'я Господа Бога Саваофа. Алілуя!
і пустив у камінець, цей великорослий падає, брати, сестри. І тому Давид все життя виспівує в своїх піснях. І каже, дійсно, з Богом моїм я все можу, я схожу на стіну, все я можу із моїм Господом. І він знав, хоч вороги окупірували ту територію, забрали той Вифлеєм, але він знав, що то за вода там, брати, сестри. Ми знаємо, що то за вода, тому що наш Ісус Христос родився у Вифлеємі. І сьогодні для всього людства, цього нашого 21 століття, відкритий колодязь живої води. Алілуя! І тому, схилившись зараз свої голови перед Господом, молимося, хай Бог відкриє сьогодні цю живу воду, щоб ви могли всі напитися. Амінь! Молимося! Господь, я прийшов на місце сього Отче, і смотрю за шагом кожним, за движенням уст і за серцем, і потому сьогодні, як многі розказують по землі, як многі на цьому місці, не внимательні к строкам священного писання, розказують о Отче, і составляють плани ревенугіту амен, тогда, коли даю время поднять глаза свої к горам, откуда приходить помощь для твоєї души, і я ли Господь устрояющий, і я ли Господь помогающий, и я не держу благословение в своей руке, аминь, о Отче. И вот стоит вопрос сегодня. Желаешь ли ты пережить встречи со мною? А я пришел, дабы беседовать с душою твоею. А я пришел, дабы говорить внутренности твоей, аминь, о Отче. И сказать, сходи в долины, ибо там есть благодать, о Отче. Я хочу напитать внутренность твою, аллилуйя, и укрепить силе своей. Зачем тебе приодеваться, крону готовам на чалдес? Тогда, когда я, Господь, хочу, дабы ты такого, как весь, пришел ко мне. А у меня есть перемены и одежды. А у меня есть свой промысел для твоей души. Отдай сердце стало в руки мои, ибо я есть Бог устрояющий. Сатана, он ведет во многу атаку. Он загружает разум многих. Он навьючивает ноши непосильные. Но если ты сегодня, о Отче, получил освобождение, если ты сегодня именуешься сыном и дочерью, я, Господь, хочу, дабы ты искал горнего, искал путей к новому Иерусалиму, дабы старая твоя природа могла умирать, а ты обновленной силой Святого Духа искал моих путей и сказал, Господи, готово сердце, готово, не жди тесноты, не жди романгиспармелфамен, но тогда, когда Дух Святой стучит к сердцу твоему, открой его, Отче, ибо я, Господь, приготовил пищу на месте сём, дабы заговорить и показать выход из положения, ибо я вижу, как многие зашли в тупики, но Дух Святий трудиться на місці сьому, аминь, Отче. І потому є совєти, є отцовська любов, є слово наставлення, вишивання, облічення. І так открой своє серце повністю передо мною. А я наповню, о Отче, зачем тебе йти, ревену гітлом, начав досить по безплодним полям, і іскати, ревену гіспарамені, туміть і набивати ноги свої, дабы от усталості стонала душа твоя, тогда,
когда я дом Исаю, я посещаю хлебом, рамену стремлю гитуламен, бери, ова отче, и делай запас, аллилуйя, будь раздавателем доброй пищи, ибо многие те, которые истомились, которые изнемужденные врагом и грехом, они ожидают сегодня рамануски фараманагесен, какой корм несешь ты среду народа, чем питаешь ты окружающих тебе рамануски фарамен, тогда, когда ослабеваешь и падаешь на силах, о, как будешь состязаться с криминогитулом на чадес, когда будет овоче брань впереди, а сатана строит стену за стеною, но как важно тебе ходатайственные молитвы, ишь из уст твоих овоче, и приходила сила на восстановление внутренности, победа великая будет дана тем, которые сами утра ищут овоче лица моего, я там встретиться поздним вечером, я там пережить благословение овоче, рамену семенки справа готуламен, ибо готовит небо великом изобилие овоче, но сегодня стоит вопрос овоче, принимаешь ли ты слово внутренность, трудится ли оно в сердце твоего овоче, даешь ли место Духу Святому, или ты забыл вкус благодати, или ты не узнал голоса моего овоче, но сегодня я, Господь, прохожу по межаю народа, и гуру ободрись, ременовский фараман, поправ свое состояние, обойди жизнь свою овоче, доколе еще благодать моя трудится в обильной мере, стоит вопрос, успел ли ты войти в ковчег спасения, а солнце уже на закате, ременос, ременовский фараман, и так пробудись, народ овоче, ибо я, Господь, хочу тебя благословить, аллилуйя, я хочу укрепить силы твои, дабы ты оторвался от земли и прилепился к небу, ибо на ней идут великие соревнования, и если ременовский фараман витуламы начал досвинь, бежать, то бежать нарисалище, как, наверное, дабы получить награду, и потому сегодня сблизься со мною, и я сблизусь с тобою, и подам ответы на просимое. Аминь. Слава тобі, Ісус, принесем тобі подяку, Господи, за це мирне небо, за сонечко, що світить, слава тобі, алілуя, що ще мир і спокій ми сьогодні маємо, Господи, в нашому краї, хвала тобі, що сьогодні лунається вістка Євангелія, слава тобі, Господь, Боже, і дякуємо тобі, що ти вже прийшов, потішаєш Духом Святим, говори, Господи, до кожного серця. Боже, колодець засипаний, Господи, хай він буде відкопаний в ім'я Ісуса, хай полється жива вода, амінь, Господи, напої, заговори, Господи, як до твої смарянки, до кожного, Господи, хто ще сьогодні не чує твого голосу, прийди Духом Святим, істини тіло й душу, во ім'я Ісуса Христа ми молимо, хай благодать твоя діє, хай твоє ім'я славиться, бо тобі, тобі єдиному належить подяка, достойний ти хвали, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Хто маєте присісти, будь ласка, займіть ваше місце. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретим светом утренней зари. Мой друг, что стоишь без забот, без дел, Иисус наш придет, чтобы дать удел. Посмотри все вокруг, жатва ждет тебя, скоро Он грядет к нам, ждут нас небеса. Если в жизни будет очень-очень трудно,
и ненастный день настанет на твоем пути. Знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечно с третьим светом утренней зари. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечно с третьим светом утренней зари. Когда падаешь в пути, Иисус, добрый друг, пойдет впереди. Посмотри на Голгофу, помощь получи. Там источник жизни, вечность впереди. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечно с третьим светом утренней зари. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечно с третьим светом утренней зари. Я хотів би прославити ім'я того, перед ким ми всі сьогодні стоїмо. Слава Богу! Слава. Читаю місце священного писання, книга Єзекіля, 3 розділ, з 22 вірша. «І була на мені там рука Господа, і Он сказав мені, встань і вийди в полі, і я буду говорити там з тобою». І встал я, і вийшов в полі, і от там стояла слава Господня, як слава, которую видел я при реке Ховарі, і пал я на лицо своє. Луки, 17 розділ, 13 вірш. І громким голосом говорили: Ісус, наставник, помилуй нас. Увидел їх. Он сказал им: «Пойдите, покажите священникам». И когда они шли, очистились. За Боже Слово прославим Господа, слава Богу нашому. Я пам'ятаю, воз повертається із Вифлеєму, іде на поле, де були його жінці. І він, ми кажемо: «Доброго дня». Чи добрий вечір, чи слава Богу, християнин навчений казати. А він приходить, побачив обстановку всю. І знаєте, що каже? Господь з вами. Алілуя. А що сказали жниці його? Да благословить тебя Господь.
Це золоті слова, і сьогодні я віру і хочу знати, щоб кожен із нас відчув їх на собі. Господь з вами, і да благословить тебе Господь. Алілуя Богу нашому! Я прочитав одне із цікавих місць священного писання. Бог говорить до Єзекіля, каже, встань і вийди на поле. Якби Бог сказав Єзекілю, що встань, іди в храм, то, мабуть, Єзекіль якось готовий би, правда? Це ж у храм, це ж перед лице Боже. Якби Бог сказав, іди до пророка, мабуть, теж переживав би, що то він мені скаже, і як там буде обстановка, мабуть, теж коліна дрожали. А вийди в поле, виходить собі в поле. Ну, Бог сказав, вийди в поле. Ну, коли він вийшов в поле, то задрожав не тільки він, а впав як мертвий. Чому? Бо там покривала слава Господня. Ава Отче! Може, сьогодні сказали не в храм, не до пророка, а просто на це місце. Но тут покриває слава Господня. Ава Отче! Чому те поле покривала слава Господня? Щось там було особливе? Мо там були прекрасні місця, може, прекрасні ікони, може, ще щось? Там був присутній Бог. Ава Отче, а де є присутній Бог, там покриває слава Господня. Ава Отче, я знаю, ти відчував це не раз на собі, коли слава Господня, може просто вдома, а може на цьому місці, там, де є присутній Бог, там сходить слава Господня. Алілуя! А коли вона є присутня, не знаємо, звідки прийшла і куди піде, але знаємо, що він є присутній, як відчуваємо його присутність. Ава Отче, коли дрож проходить по тілу, коли серце зжимається, коли наповняється любов'ю, радістю, Ава Отче, коли від темені голови до подошви ноги проходить, як ми кажемо, як мурашки, відчуваємо, що прийшов той, кого люблю. Ава Отче, Дух Святий, Господь з вами, Ава Отче, покриває слава Господня. Алілуя! Я згадую ще один момент. 10 чоловік. Прокажених чоловік сьогодні співалося, про стомлених і знеможених. Знаєте, 10 чоловік стомилося життя. Я читаю тут записки, моє серце теж зжимається від болю. Помоліться проблеми. Коб я запитав, мабуть, кожен підняв би руку і сказав би, що є проблема, правда? Кожен, кожного щось є болить. Ми є на землі, але ми йдемо там, де Бог утре всякую сльозу з очей. Алілуя! Ми християни і відчуваємо живого Бога. Алілуя! Бо слава Божа, вона покриває вірних, зближених і там, де є присутній Бог. А він є присутній на цьому місці. Амін! Бо він казав Духом Святим, що обходить і спостерігає за кожним серцем. Алілуя! Бо слава Божа прийшла, і цих 10 чоловік, стомлених життям, стояли і кричали: «Ісус, наставник, помилуй нас!» Знаєте, що я чекав? Що він прийде, положить руки і скаже: «Будь здоровий», як це було в інших випадках. Але він каже: «Ідіть, покажіться». Кому? Священикам. Сьогодні в нас є єдиний священик, Ісус Божий, який повіс між небом і землею, і який писав на долонях своїх твоє ім'я. Ава Отче, і ці слова є золоті. Іди покажися священику, Ава Отче. Іди покажися Сину Божому, де є присутній Бог. Ава Отче, ідіть покажіться священикам. Іди, може ти ховався в темряві, може життя стомило, може ти щось чекаєш, просто предстань пред Сином Божим. Амін. Молитвами своїми іди стань на це поле, де є присутній Дух Святий, і відчуєш силу Божу. Амін. Чому ми їхали на це місце? Тому щоб відчути силу Божу, правда? Життя стомляє, а на цьому місці можна відчути і побачити славу Божу. Амін. Бо Бог є живий, скербадегейдес, бо установився ковчег Божий. Ава Отче, бо він показує на священика, Сина Божого. Амін, скербадафедегейдес. Чи відчуваєш ти, що це поле, куди кликав тебе Бог? Амін, де покривається слава Божа, де приходить сила Божа, де є помазання від Господа, це є рентген від Духа Святого. Амін, скербадабедегейдес. Я хотів би вже молитися перед лицем живого Бога. Хочеш
місяця стати, як Єзекіль. І коли він став в полі, подивився, прийшла слава Божа. І він пав на лице своє. Я не кажу, щоби падати, а кажу, щоби підняти очі, де є Голгофа, де є сила Божа. Просто відкрить уста. І він каже, Єзекіль, вийди в поле. Для чого? Я буду говорити там з тобою. Амінь. Він хоче говорити з тобою. Може, він давно не чув голоса твого. Може, він приходив вранці, ввечері, чекав, ти стомлений падав. А він хотів спілкуватись, як отець з дітьми своїми. А воче, він давно чув голоса твого, коли ти взяв син Божий, коли з твого серця виходило Ава Отче, бо ти був на іншому полі, говорив Дух Святий, бо ти торкався нечистого, а він каже, вийди на поле моє. Амін, скербедегейдес. А де це поле? На Голгофі. Амін. Ава Отче, там покриє тебе слава Божа. Там прийде прощення. Амін. Там прийде очищення. Амін. Там прийде визволення. Амін. Там прийде ісцілення для душі й духа. Амін. Бо покриває слава Божа. Ребедегейдес. Бо сходить сила Божа. Амін. Скербадабадафайдес. Взиваєм, доки ще є той, хто відповідає. Амін. Геспарамана Господь, я Господь сегодня источники живой воды открываю для жаждущего сердца. Но как многие потупают этих волн житейских, потому что не читаю священного писания и теряются в этом воду в уроке. Ременовским форумом на главу тасамин и шатку допускают ушествие, и сатана он настолько использует, как орудие свое, предлагая разные информации. И через эти информации особенно он заходит молодой виноградник и пускает яд лабедовским форумом на Отче, и приходит великое разложение в внутренности. Но я, Господь, хочу, чтобы ты сегодня выходил победителем, ибо поля мои обширные, зовущий зовет, Отче. И я, Господь, хочу ремонги тулам начал дать, дабы стал, Отче, на пьедестале священного писания, и знал, кем призван, Отче. И потому смотри сегодня свое состояние, и еще напоминает Дух Святой, потому что я еще говорю особо коснусь, и проведу обрезку молодому виноградному, и эту великую боль отразится во многих станах. Застонут, заплачут ломеноги туламен, потому что болезни будут умножаться, и не в силу будет человеческая рука простираться на врачевание. Потому что я, Господь, хочу ломеноги туламен говорить, потому что я, Господь, хочу ломеноским фарамен совершать свою работу, и потому как важно, чтобы косяки сердца, они были помазаны кровью Анса, и тогда будет приходить сила моя, Отче. Но как важно, чтобы ты обратился лицом к лицу.
сердцу ко мне, дабы я, Господь, говорил к внутренности твоей, ремено сременовским фараон, ибо многие будут делать великие остановки, ременовским фараон, главу та семьи, что говорю, траурное шествие, оно будет умножаться, и многие будут задаваться вопросом, почему, Господи, для чего и зачем, но это сигналы последнего времени, для того, дабы ты к ременовским фараон пришел, принадлежное состояние, о, Отче, ремено семену киту, а мне использовал это время, для славы моей, ремено семену бутер, моей он подается, о, Отче, моя милость, она обнуляется, я, Господь, простираю скипетр свой, аминь, и так буду идти под мое благословение, о, Отче, и я тебя обильно благословлю, перемены за переменами, перемены за переменами, о, Отче, а если ты сегодня не взял запас внутренность свою, и как ты устоишь, ремедовский фарамен, сможешь увидеть лицо друг друга и не сможешь, аминь, потому что придет великая строгость, и так цени временем, цени, о, Отче, каждый ременовский фарамен, главу ты с друг другом, аминь, цени этими общениями, доколе еще даю время, и милость моя обнуляется, и я властелин всего ременовским фарамен, гетуламен, и если хочешь получить благословение, аминь, о, Отче, подходи с верой, аллилуйя, и я еще открою свои источники для сердца твоего, и скажу, жив Господь и жива душа, аминь. Слава тобі, Господи! Алілуя, честь тобі, поклоніння тобі! Господи, я славлю тебе, бо дійсно приємно бути з тобою на цьому місці. Алілуя, приємно відчувати світлу руку твою, світлий погляд твій на наше серце. Алілуя, тобі, Дух Святий, за працю на цьому місці, Ава Отче! Скер, Бада Берейте, Скеріні Гіде! Господи, ми чекаємо милості від тебе, Ребенегейдес, а ти попереджуєш, що будуть там очі скерба на Бадамайдес. О, Дух Святий, Боже Великий, ти попереджуєш, що чекає нас, скільки ще боротьби попереду, а ми чекаємо милості твоєї. Сьогодні хочеться поповнити запас, Аво Отче, сьогодні ще раз хочеться перевідчути преображення в своєму серці на ній. Іскрамана калдереку мимана сайгромане глайдеш, амінь. І так мене главу дес, амінь. Я проходящий серед народу сего, і я, романа главу дес, імею Ава Отче бальзам для того, щоб істеріть. Реглавды, что у дескебен, аминь, Ава Отче, почему часто вы обращайтесь к человеку, не ищите моей, Ава Отче, силы и исцеления, Романа Главдес, аминь, Ава Отче. И тем вы унижаете меня, Романа Главдес, Ава Отче, а я, Господь, сегодня проходящий на этом месте, я даю тебе силу для исцеления, я даю тебе силу для того, чтобы ты шел снова вперед, Ава Отче, как многие из вас утомились и изнемогли у дороги этой, Романа Главдес, Ава Отче, и ищите себе, Ава Отче, утешения, и ищите защиты, ремене главы, аминь. Я есть ваша защита, у меня отдых, ремене главы, аминь, Ава Отче,
ібо я Господь Бог твій, Аба Отче, і я ношу тебе на руках своїх, Аба Отче, коли тобі трудно у житті твоєї, Аба Отче, хреби не глади за мінь, коли ти піднімаєш воплі, Аба Отче, руки твої к небу, мої глаза видять і уші слышать, Аба Отче, як часто ти говориш серце своєм, не слышить мене Господь, не видить Бог мене, Аба Отче, я не слышу, я не вижу ли, говорить Господь, Аба Отче, который сотворив тебе, Аба Отче, дал тебе дыхание в ноздри твои, Аба Отче, и сердце твое, Аба Отче, бьется в груди, Аба Отче, разве я бессилен, аминь, у меня есть силы для тебя, Аба Отче, у меня есть силы, Аба Отче, на этом месте, ремены главы, аминь, исцеление, Аба Отче, исти на этом месте, ибо я хочу открыть купальню на этом месте, Аба Отче, я хочу зайти силу свою и власть свою, чтобы совершить дело мое, Аба Отче, которое я преднамерен сделать на этом месте, Аба Отче, я буду спасать, я буду исцелять, потому что я Господь, Аба Отче, ремена главы, аминь, Аба Отче, прибеги ко мне, прибеги к молитвою, Аба Отче, прибеги сердцем своим, Аба Отче, смирись под крепкую руку, Аба Отче, и я благословлю тебя, сними ноши твои с себя, Аба Отче, с плечей твоих, зачем они томят тебя, Аба Отче, зайди на Голгофу, и там есть милость для тебя, барабанавдис, Аба Отче, и так приди ко мне, утомленный и изнеможший, я подкреплю тебя, и дам помощь тебе, и подниму тебя снова на свои высоты, дабы ты видел, что зацал красоту мою, Аба Отче, и так послушайся голоса моего, ибо я еще со светильником своим пройду по этому стане, Аба Отче, и открою нечто, Аба Отче, в народе, а до того, чтобы ты покаялся и оставил это, и больше не делал так, говорит Господь. Аминь. Свою, слава тобі за силу твою, слава тобі за твоє прощення, слава тобі за те зцілення, яке ти даруєш для нас, алілуя тобі, слава тобі за те, що ти знімав тягарі, алілуя, і в цьому служінні ми ще більше і більше надіємося на милість твою, амінь, без парамана ведагейдес, бо є сила твоя, бо є ти, Господь, серед нас, алілуя тобі, слава тобі, хвала тобі, поклоніння, як Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Хто маєте присісти, будь ласка. Дяку ми складаєм Святому Богу, що усе створив для нас. Йому лиш поклоняємось, бо милосердний Він. Ісус, Спаситель світу, з висот небес до грішних нас людей зійшов. І на хресті в стражданнях спасіння вічне дарував нам. Слава тобі, Боже наш.
прийдіть усі, знеможені і втомлені у цім житті, знайдете спокій душам вашим, і Він за руку поведе вас. Ісус Спаситель світу, з висот небес до грішних нас людей зійшов, і на хресті у стражданнях спасіння вічне дарував нам. Хай лине слава тобі, слава тобі, слава тобі, Боже наш. Хай лине слава тобі, слава тобі, слава тобі, Боже наш. Слава Богу! Хай лине йому слава! З Чернівців хтось хотів заспівати, то підійдіть сюди. А зараз прошу, є в нас сьогодні знову багато гостей з Польщі, і з різних міст, із Сирії, звідки тільки, із Росії багато, і пишуть дуже різні записки, але ми, брати і сестри, молимося, щоб Господь благословив. Амінь! Давайте не будемо мовчати, чуєте, шукати нашого Господа, брати і сестри, щоб дух молитви не погас. Шукаємо, копаємо, щоб дійсно Бог виливав благодать. Прошу. Хвала нехай буде святому живому Богу. Хвала нехай буде святому живому Богові. То є великий привілей, що ми дійшого дня можемо знайтися на тим місці. То є великий привілей, що ми можемо сьогодні знайтися на цьому місці. Припоминає мені слова певного чоловіка, який колись повідав в цей спосіб. Пригадуються мені слова, які одного чоловіка, який сказав в такий спосіб слова. Він повідав так: "Та Біблія є стара". Він сказав так: "Ця Біблія є стара". Вона не має моці дійшого дня. Вона не має сили сьогоднішнього дня. А той чоловік віжонці спойжав на нього. А цей чоловік віруючий подивився на нього. І повідав так: "Спуч на сонце". І говорить: "Подивися на сонце. Воно є старе. Воно є старе. Воно вже має вєле лат. Воно має багато років. Але воно чонгле світить, гріє і має моць". Але воно постійно світить, гріє і має силу. Те слово Боже є старе дійшого дня. Те слово є старе сьогоднішнього дня. Але воно дійшого дня має моць, аби змінити твоє життя. Але воно має силу, аби змінити твоє життя. Дійшого воно має моць, аби твоє життя було приміньоне, аби ти міг ходити новим добрим дорогом. Воно має силу, аби змінити твоє життя, щоб ти міг ходити новою доброю дорогою. Халилуя. Халилуя. Коли читаємо в Слові Божому. Коли читаємо Слово Божому. Коли Мойжеш підійшов до кшака, який плонув. Коли Мойсей підійшов до куща, який горів. Він услышав таке слово. Він почув такі слова. Здейм сандали своє, гдиж місце, на яким стоїш, є святе. Зніми обув із ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, є святе. Но для чого те місце було святе? Но для чого те місце було святе? Може, вілу людей приходило по тим самим місцю. Може, багато людей проходили по тому самому місці. Може, якісь звіжента, в принципі, приходили по тій дрозі, де він тоді став. Може, багато звірів проходили по тому місці, де він тоді стояв. Но те місце було святе. Но те місце було святе. Бо на тим місці був Бог. Бо на тому місці був Бог. І він повідав такі важні слова до Мойжеша. І він сказав такі важні слова до Мойсея. Щогні й займі сандали своє. Здійми свої обув з ніг твоїх. Но для чого так повідав йому Бог? Но для чого йому так сказав Бог? Що означає щогніння сандалів? Що означає це зняття обуви? Означає уніжся переді мною. Означає унижтися переді мною. І коли він унижився перед Богом, щогнув сандали. І коли він унижився перед Богом.
То он то Бог почав мовити до нього. То Бог почав говорити до нього. Ну як важливо сьогоднішнього дня унижати себе перед обличчям святого живого Бога. Як важливо сьогоднішнього дня є унижуватись перед ім'ям перед Господом. І сьогоднішнього дня може вiele osób jest na tym miejscu. І сьогоднішнього дня є може багато людей на цьому місці. Може видає się тобі dzisiaj, по що я тут прийшов і так випадково jestem tutaj. І може видається, чого я сюди прийшов, може випадково сьогодні на тому місці. Ну не випадком знайшовся на тому місці. Але не випадком я на цьому місці. Коли Натанаїл прийшов до Пана Ісуса. Коли Натанаїл прийшов до Ісуса. Услышав такі слова. То почув такі слова. Ото гебрайчик з гебрайчиків, в котрим нема фальшу. Ото єврей з євреїв, якому немає лукавства. І Натанаїл запитав, скон ти мене знаєш, пане? І Натанаїл говорить, звідки ти мене знаєш, Господи? І услышав такі слова, занім ще прийшедлеш тутай, занім Філіп тебе завоав, я віджалем тебе під деревом. І почув такі слова, перш ніж ти прийшов, я тебе бачив під цим деревом. І занім ти дійшого дня, дорогі браті, дорога сестро, дорогі приятелю. І перш ніж ти сьогоднішнього дня, дорогі брата, дорога сестра, знайшовся на тому місці, Бог бачив тебе, і він припровадив тебе на те місце. Бог бачив тебе і привів на це місце. Може, аби піднести, аби переміняти твоє життя. Може, щоб піднести або перемінити твоє життя. Я хотів би читати фрагмент Божого Слова, записаний в листі до Ефезіан. Я би хотів прочитати лист до Ефесян. П'ятий розділ від версету 14 до версету 18. П'ятий розділ від 14 вірша до 18. Тому то й сказано, стань спящий і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Тож пильнуй, як вам треба поводитись не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а краще сповняйтесь духом. То є спаняле слово, яке дає нам Бог. То є прекрасне слово, яке дає нам Господь. Я багато його переживаю дійшого дня. Я його крепко переживаю сьогоднішнього дня. То є слово, яке записане до збору. Це є слово, яке написане до церкви. І сам ту слова «Обудься ти, який спиш, і повстань з мертвих». І це слова «Пробудися ти, який спиш, і встань з мертвих». Ну як може мертвий повстати до життя? Як може мертвий встати до життя? Як то може бути, що люди мертві са? І он повідав до людей мертвих. Як то може бути, що є люди мертві? Як він міг сказати до людей мертвих? В об'явленні Йоанна читаємо такі слова. В об'явленні Йоанна читаємо такі слова. Маєш ім'я, що живеш, а єстеś умарły. Маєш ім'я, що живеш, але ти є мертвий. Но для чого он є мертвий? Але чого він є мертвий? Dlatego, że uczynki jego nie były doskonałe przed Bogiem. Того, що його діла не були досконалі перед Богом. No, bracia i siostry, jakie uczynki dzisiejszego dnia nasze są przed świętym, żywym Bogiem? Які сьогодні наші діла перед живим нашим Богом? Czy w naszym życiu świeci Chrystus? Чи в нашому житті світиться Христос? Czy w naszym życiu widać Chrystusa? Чи в нашому житті видно Христа? Чи ми бачимо в житті нашому Ісуса Христа? Чи видно в нашому житті Ісуса Христа? Ну яке то є важне дійшого дня? Як то є сьогодні важливо сьогоднішнього дня? Я припоминав собі такі слова. Я пригадую собі такі слова. Які сам тут записане, я вiem jedno. Які тут є записане, я знаю одне. Що люди, які сам віжонці, що люди, які є віруючі, можуть так направде ходити в мертвоче. Можуть по справді ходити так в мертвості. Не бути провадженим через Бога. Не бути провадженими через Бога. Приходиш до збору і нема жодної зміни. Приходити до церкви, але не буде жодної зміни. Я то порівнюю до того, що є написано в 25-му розділі Матеуша. Я це рівняю до того, що написано в 25-му розділі від Матвія. Є написано о 5 паннах мудрих і 5 глупих. Там є написано про 5 дів мудрих і 5 немудрих. Ну, що цікаве, всі мали лампи. Але що цікаво, всі мали ці лампи. Всі називалися християнами. Всі називалися християнами. Ну, але одним бракувало олею. Але одним бракувало олії. П'ятьом бракувало олею. П'ятьом бракувало олії. Коли прийшов Пан, услышали ми такі слова. Коли прийшов Господь, почули такі слова. Ужичте нам олею, гдиж лампи наші гаснуть. То вони сказали, позичте нам олії, бо наші лампи гаснуть. Но їх лампи не світили так, як повинні. Но їх лампи не світили так, як потрібно. У них Христос не світив так, як повинен. У них Христос не світив, як потрібно.
І як важливо, аби сьогоднішнього дня наші лампи свічили. Як важливо, щоб сьогоднішнього дня наші лампи світили. Як важливо, аби люди, які бачать життя наше, як важливо, щоб люди, які бачать наше життя, бачили Христуса. Бачили Христа. Як є то важне? Як то є важливо? Ну, браття і сестри, як то є, чи в житті нашим люди бачать Христуса? Ну, браття, сестри, як то є, чи люди бачать в нашому житті Христа? Чи наші вчинки є такі, як повинні бути? Чи наші вчинки є такі, як мають бути? А може є інакше? А може є по-іншому? Може наша лампа вже пригасла? Може наша лампа вже пригасла? Нема того світла, нема Христуса, якого видать в житті. Нема того світла, нема того Христа, якого видно в житті. Но діша є час. Но сьогодні є час. Аби обудитися з того смертельного сну. Аби обудитися від того смертельного сну. Аби повернутися до життя. Аби не вернутися до життя. Може комусь приходить така мисль. Може комусь приходить така думка. Но я вiele разів пробував і приходив до Бога. Но я багато раз пробував і приходив до Бога. Але знову пізніше повертаюся до свого старого життя. Але знову потім вертався до свого старого життя. Но ведь же є то, що дає ти диявол. Ну, знай, що те, що є, то дає тобі диявол. Он подповіда тобі, ти не можеш і святості. Він говорить тобі, ти не можеш жити в святості. Он вспоміна, може, твої упадки, і мовить, ти не витриваш. Він, може, пригадує тобі твої впадіння і говорить, ти не витримаєш. Але Бог мовив в своїм слові. Але Бог говорить в своєму слові. Прийдь до мене, а я буду тебе благословив, я буду тебе посилав. Прийди до мене, а я буду тебе благословляти, он буду підсилювати тебе. Він дає звичайне життя. Він дає переможне життя. Ну як є то важливо є? Ну як то є важно? Коли читаємо о Ізраїлю. Коли читаємо про Ісаїю. Ізраїлю. І про Ізраїль. Слышимо такі слова. То чуємо такі слова. То в 10-му розділі листу до Коринтян. Це в 10-му розділі листі до Коринтян. Же всі слышали слова. Що всі чули слова. Ну, але не всіх уподобав собі Бог. Але не всіх сподобав собі Бог. Ну, чого Бог собі їх не уподобав? Ну, чого Бог їх собі не вподобав? Бо вони не увірили. Бо вони не повірили. А як то не увірили? Але як то не увірили? Вони не увірили в слово, яке повідав Бог. Вони не повірили в слово, яке сказав Бог. А Бог повідав, аби ще йшли до тієї країни. А Бог сказав, аби ви йшли до цієї країни. А я дам їм вам. А я дам її вам. Ну вони побачили олбжимів. Ну вони побачили великанів. І повідали, ми не дамо ради. Ми не дамо, і сказали, ми не дамо ради. Ми не можемо звичайжити. Ми не можемо перемогти. І впадли ошусство діабельське. І впали в оман діявольський. І не витривали. І не витримали. Вони не вірили Богу. І не вірили Богу. Вони не виконували слова Божого, яке Бог давав їм. Вони не виконували слова Божого, яке Бог давав їм. Но важно є дішай. Но сьогодні є важно. Аби використовувати цей час. Щоб використовувати цей час. Аби виконувати слово Боже. Аби виконувати слово Боже. Аби не спати. Аби не спати. Але тривати насправді життям Божим. Аби тривати по-справді в житті Божим. І далі слово, яке тут маємо в Ефесіан написане. І далі ми маємо там в Ефесіан написаному. Не уп'яйтеся вином, яке поводує розв'язлость. Не впивайтесь вином, яке дозводить до розпусти. Ну, то є дуже цікаве слово. То є дуже цікаве слово. То є мовлене також до збору. То є говорене також до зборів. Ну, в який спосіб розуміти це слово? Ну, в який спосіб це зрозуміти? То, що не маємо пити алкоголю? То, що ми не маємо пити алкоголю? То певне теж. То може і так. Але я відбирам то в духовий спосіб. Але я розумію це в духовний спосіб. Ну, в який спосіб ми можемо уп'ятися вином? В який спосіб ми можемо впиватися вином? І воно впливає в такий спосіб. І воно діє в такий спосіб. Що чоловік не є в стані розсудити між тим, що добре, а що зле. Що чоловік перестає, не може розсудити, що є добре, що є зле. Ну яка є така ситуація в житті? Ну яка така є ситуація в житті? Я пригадую собі своє життя. Я пригадую собі своє життя. Коли я стою перед обличчям Божим. Коли я стою перед лицем Господа. І приходжу до праці чи до школи. І приходжу до роботи чи до школи. І я тільки стану між моїми колегами, колежанками. Я тільки стану перед моїми друзями. І коли вони починають розмовляти о тих всіх брудах того світу. І коли вони починають розмовляти про тих всі, про той свій бруд того світу. То я чую стрент до гріху. То я чую ненависть до гріха. Я чую стрент до того, що є зле. Я чую ненависть до того, що є зле. Але вистачить, що я між ними постою. Але вистачить того, що я між ними постою. Що я тільки усміхнуся, притакне. Що я
посміюся, притакну. Я буду упиявся вином того свята. Я буду упиватися вином того світу. Ну і по круткім часі вже не буде мені оскаржати сумління моє. І по вже по малому часу вже не буде сумління наше нас судити. Но я сьогоднішнього дня вiem о тим. Но я сьогоднішнього дня знаю про це. І я вiem, що ми не повинні ще уп'ять вином того свята. Я знаю, що ми не повинні упиватися вином цього світу. Але бути певні духа. Але бути наповненими духа. Но яке то є важне сьогоднішнього дня. Як то є сьогодні важно? Аби з внутрішнього нашого випливали ріки води живої. Аби з нашого нутра випливали ріки живої води. То ж дійсно було вспоминане. Те, що було сьогодні згадувано. Ну, але коли то з внутрішнього нашого може поплинути? Але коли може з нашого всередини поплисти? Коли ми увіримо так, як повіда письмо. Коли ми повіримо так, як говорить письмо. Часто люди мовлять такі слова, ну я не потрафię, аби були відочні овоці Духа Святого. Ну, але я не можу, щоб було видно, щоб було видно плоди Духа Святого. Бо важливо є, аби умертвляти своє тіло. Бо важливо є те, щоб умертвляти тіло своє. Коли ми будемо кожного дня йти за Ісусом. Коли ми будемо кожного дня йти за Ісусом. І брати хрест свій. І брати хрест свій. Що значить брати хрест свій? Що значить брати хрест свій? То значить укрижовувати власне я. То значить розп'ясти своє власне я. Пан Ісус показав дорогу. Ісус показав дорогу. Мови наше тіло на хрест. І говорить наше тіло на хрест. Он своє тіло віддав на хрест Голготи, показуючи найкращу дорогу. Він своє тіло віддав на хрест, показуючи найкращу дорогу. І ми мусимо тою дорогою крочити. І ми маємо тою дорогою йти. І коли ми будемо мати умертвлене те тіло. І коли ми будемо мати це умертвлене тіло. Коли будемо угнятане те оливки. Коли будуть пом'яті ті оливки. То тоді з них буде випливати олей. То тоді буде з них випливати олій. Буде випливати олей, який може наповнити лампи наші. То вони буде випливати і буде наповнювати наші лампи. Тоді вони будуть могли світити міцно і ясно. Тоді вони можуть світити ясно і сильно. І тоді люди будуть бачити, чи люди са інні. І тоді люди можуть бачити, що ці люди інакші. Чи люди са цілком інні, в них видать Христуса. Ці люди зовсім інші, і в них видно Христа. Ну, але коли ми будемо таці, як інні люди. Але коли ми будемо такі самі, як інші люди. Вєлу дійсно християн мовить такі слова. Багато сьогодні християн говорить такі слова. Ми мусимо уподобнитися до того свята. Ми мусимо бути похожими до того світу. Аби до них дотрець. Аби до них підійти. Но я Слові Божим читам цілком іначей. Но я Слові Божому читаю зовсім по-іначому. Не уподобняйтеся до того свята. Не уподобнюйтесь до них. Але ми маємо бути певні Духа Святого. Але будьте наповнені Духа Святого. Ми мусимо бути певні овоців Духа Святого. Ми повинні бути наповнені овочів плодів Духа Святого. І тоді люди будуть бачити те світло Христуса, яке є в нас. І тоді ми будемо бачити, і тоді вони будуть бачити світло Христуса, Христа, яке є в нас. І тоді люди будуть бачити і будуть мовити: "Ми хочемо теж жити так, як ви живете". І вони будуть бачити і говорити: "Ми хочемо жити так, як ви живете". Я бачу радість в твоєму житті. Я бачу радість в твоєму житті. Но том радість дає тільки Бог. Но то радість дає тільки Господь. Ну, яке важне, чи ми дійсного дня маємо радість від нашого святого живого Бога? Ну, сьогодні важно, чи ми сьогодні маємо радість від нашого Господа. А може ти дійсного дня приходиш до свідчення в житті своїм? А може ти сьогоднішнього дня проходиш випробування в житті своєму? І приходиш час пустинний. І проходиш пустиню. І мовиш: "Пане мій". І говориш: "Господи мій, для чого на мене то приходить? Чого для мене це сьогодні приходить?" Бо Бог має свій план. Бо Господь має свій план. І Він знає, для чого чинить то в житті твоїм. І Він знає, для чого Він робить це в твоєму житті. Аби твоє життя було змінене. Аби твоє життя було перемінене. Аби твоє життя було умертвлене. Аби твоє життя було... Твоє тіло було змертве. Ну і коли те життя буде умертвлене? І коли твоє тіло буде мертве? Буде видати Христуса. Буде видно Христа. Я припоминаю собі такий час в житті своєму, я вже буду кончив поволі. Я пригадую собі час в своєму житті, я вже буду кінчати помало. Коли приходжуєм час пустинний. Коли переходив час пустині. Я не відчуваю, що мам чинити далі. Я не знав, що я мав робити далі. Я мовив слова в молитві. Я говорив слова в молитві. Ти, Пане, знаєш, що я тебе кохам. Ти, Господи, знаєш, що я тебе люблю. Але мені тяжко йти. Але мені тяжко йти. Я вже не дам ради. Я вже не можу далі. І пам'ятаю, включив собі одне казання. І пам'ятаю, включив собі одну проповідь. І там той брат повідав такі слова. І там той брат говорив такі слова.
Ten час, який проходиш, то є час пустинний. Той час, який ти проходиш, це є час пустині. Я говорю, халелуя, Бог відповідає. Я говорю, слава Богу, Бог відповідає. Я мовлю, чекаю, будем, що далі пов'є той брат. Я думаю, чекаю зараз, що далі скаже цей брат. І він повідав, але я повім чи, як ти маєш пройти той час. Він говорить, але я скажу тобі, як ти маєш пройти цей час. Аби пройти час пустинний. Аби пройти час пустині. Треба йти, не затримуватися. Треба йти і не затримуватись. Но коли є пустиня. Но коли є пустиня. Свічить моцно сонце. Світить крепко сонце. І коли Бог виповнить тебе. І коли Бог наповнить тебе. Своєю моцом. Своєю силою. Із внутрішня твоєго виплинуть ріки води живої. То знутра випливуть ріки води живої. Ну що станеться, коли буде свічити моцно сонце і земля буде наводнена? Ну що стане тоді, коли буде сильно світити сонце і вода, і земля стане наводнена. Без води. А з водою. Вtedy będzie płynąć owoc. Тоді буде плід. Виростати. Виростати плід. І вtedy będziemy pełni mocy Bożej. І тоді ми будемо наповнені сили Божої. Та трава, która będzie у нас. Та трава, яка буде в нас. Będzie pożywieniem także dla innych. Буде також кормом для інших. Inni ludzie, którzy będą patrzeć na nas. Інші люди, які будуть бачити на нас. Będą mogli usłyszeć słowa. Будуть могли почути слова. Те, które powiedział Piotr i Jan. Ті, які сказав Петро і Іван. Срібла і золота не маємо. Срібла і золота не маю. Ну, але то, що мам. Але то, що маю. То тобі дає. То тобі даю. Я мам живого Христуса в своїм житті. Я маю живого Христа в своєму житті. Я можу захинчити тебе. Я можу сьогодні заохотити тебе. І коли ти будеш бачив того Христуса в своїм житті. І коли ти будеш бачити Христа в своєму житті. То ти будеш захенценням для інших. То ти будеш заохоченням для других. Ну, але є дзisiaj нам час даний. Але сьогодні є нам час даний. Дzisiaj, не jutro. Сьогодні, не завтра. Часто припоминам, це написано, фараон для Ізраїлю мовив, jutro. Часто пригадую собі, що фараон для Єгипту говорив завтра. А Бог мовив дzisiaj. А Бог говорив сьогодні. Дzisiaj є час, аби ми були певні моці Божої. Сьогодні є час, щоб ми були наповнені були Духа. Дzisiaj є час, аби ми були тими мудрими панами. Сьогодні є час, аби ми були мудрими дівами. Дzisiaj є час, аби цей покарм. Сьогодні є час, аби ця їжа. Цей олей. Ця олива. Виповнив наше життя. Наповнив наше життя. Але що треба зробити? Але що потрібно зробити? Коли читаємо в Слові Божім. Коли читаємо в Слові Божому. Слухаємо такі слова, що вони пішли купити. То чуємо, що вони пішли купляти. Вони мусили заплатити ціну за той олей. Вони мусили заплатити ціну за ту оливу. Но та ціна є заплачена дzisiejszego дня. Но ця ціна сьогодні заплачена з сьогоднішнього дня. І Бог може виповнити нас. І Бог може наповнити нас. Кожного особисто. Кожного особисто. І ми можемо бути перш за все готові на прийшло Пана. І ми можемо перше всього бути готові до приходу Ісуса. І я хочу тим закінчати тим словом. Я хочу сьогодні кінчати тим словом. Задаючи питання. Чи ми готові єстешми? Чи ми є готові? На прийшло Пана нашого Ісуса Христуса. На прихід Господа Ісуса Христа. Бог мовить часто через пророків дzisiejszego дня. Бог говорить часто сьогоднішнього дня. Через пророків. Ще короткий час. Ще короткий час. І прийде. І прийду. І те 5 панів мудрих і 5 панів глупих здремнело ще. І тих 5 мудрих і 5 немудрих задрімали. Но не був то сон смерті. Но не був то сон смерті. Вони не сподівалися, що в тим моменті акурат прийде Пан. Вони не сподівалися, що якраз в тому моменті прийде Господь. Але 5 з них. Але 5 з них. Жило в готовості перед обличчям святого живого Бога. Були жили в готовності до стати, щоб стати перед лицем Господа. Ну як важливо є, аби бути готовим. Як важливо, щоб бути готовим. Ну, браття і сестри, задайте кожне собі питання. Брат і сестра, задайте кожне собі питання. Чи єстешми готові? Чи є ми готові? Якщо ні. Якщо ні. То я вірю і вім. То я віру і знаю. Що дzisiaj буде такий час. Що сьогодні буде такий час. Аби та готовність. Аби та готовність могла бути в нашому житті. Могла бути в нашому житті. Але важливо є то. Але важливо є це. Аби не тільки на тим місці бути готовим. Аби не тільки на цьому місці бути готовим. Але коли ще йде за Христусом. Але коли ще йдеться за Христом. Важливо є, щоб не тільки. Важливо є, щоб не тільки.
Узнать Пана Ісуса. Знати Господа Ісуса. За свого Збавителя. Як свого Збавителя. Але так, щоб узнати його як свого Пана. Але так, щоб знати його як за свого Господа. Що значить прийняти його як свого Пана? Що знати, щоб що то значить, щоб прийняти його як свого Господа? Як свого Króla. Як свого Короля. Но коли я узнаю владу Króla чи Пана? Но коли я визнаю владу Ісуса як свого Короля, то я виконую його слово. То я виконую його слово. Я єстем підданий Królowi. Я є підданий цареві. Ну як часто сьогоднішнього дня люди мовлять такі слова? Як часто сьогоднішні люди говорять такі слова? Ти єстеш нашим Królem, ти єстеш нашим Панем. Ти є нашим царем, ти є нашим Господом. Но життя є заперечення того. Но життя є напротив цього. Ну і сьогоднішнього дня, браття і сестри. Ну сьогоднішнього дня, брати і сестри. Ми мусимо плонуть для нашого Пана. Ми мусимо палати для нашого Господа. І бути певні Духа Святого. І бути наповнені Духа Святого. І бути готовим на прийшення нашого Пана Ісуса Христа. І бути готовим до приходу Ісуса Христа. Того кожному з особна життя. Того для кожного з нас окремо раджу. Нех нас всіх Бог благослови. Амен. Нехай нас Бог всіх благословить. Амінь. Голубое, очи мой дом, сияние неземное, мир, радость в нем. Там будем петь мы вечно, и в славе бесконечно, вечность Христом любимым будем проводить. Воспоем в дивном хоре, ангелы будут вторить, будем полеем рая с Господом ходить. Небо голубое, отчи мой дом, сияние неземное, мир, радость в нем. Там будут все родными и вовсе не чужими. Любовь Христа Иисуса всех объединит. Со всех концов планеты сольются Божьи дети. Прекрасное созвучие в небесах все огласит. Совсем иными плач и стенанье в доме вечно не слыхать. Те, кто страдали много, кого судили строго, в золотом граде Божьем будут отдыхать. Те, кто страдали много, кого судили строго, в золотом граде Божьем будут отдыхать, в золотом граде Божьем
буду там дихати. Слава Богу! Я хочу вас запитати, хто перший раз на цьому місці? Підніміть руки. Вау! Кожен раз питаю, кожен раз стільки багато, я думаю, що вже всі переїхали. Я дивлюся, пишуть записки з Сирії, звідки тільки, з різних місць. Хай Господь благословить. Слухаємо Слово. Будемо читати Слово Боже, яке є записано до Римлян, 5 глава, 6 вірша і нижче такі слова. «Ібо Христос, когда еще мы были немощны, в определенное время умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля? Может быть, кто и решится умереть. Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками». Слава Богу! Дорогі друзі, брати і сестри, всі ті, хто сьогодні знаходиться на цьому місці, я розумію те, що в ці дні, коли був холод, і багато хто приходило чути, казали, а як там буде? Але Бог зробив так, сьогодні послав прекрасну погоду, послав сонце, і воно освітило нас, і нам добре тут на цьому місці. Про всіх нас подбав Господь, хвала йому в небо. Браті і сестри, добре нам тут. Але, браті, сестри, щоб нам було добре тут, то я читав місце Слово Боже, яке говорить про зовсім досить далекі часи, де ми були грішними людьми, але Бог позаботився про кожного із нас. Вже 2000 років більш минуло з того моменту, який був на висоті неба, який був на висоті, і йому кланялося, і величали ім'я його. Але Бог, дивлячись на творіння своє, те, яке сотворив за образом своїм і за подобою своєю, і він, маючи цю добру нагоду, послав на цю землю сина свого улюбленого, родісети, даби всякий, хто буде вірувати в нього, не загинув, а мав життя вічне. Хвала йому в небо. І за цю доброту про тебе продбало небо святеє. Алілуя йому. Це забота вічного Бога, дивлячись проїжджаючі місцевості. І ми можемо багато бачити тих людей, які сьогоднішній день ворог пов'язав, і вони ходять своєю дорогою, але тебе і мене покликав Господь на дорогу спасіння і дав тобі вічне життя, алілуя йому, і щоб тобі було не тільки тут добре на цій землі, але дати для тебе вічне життя, і щоб тобі дати доброту, якої не буде кінця там вічності, про тебе і про мене позаботився Господь, алілуя йому, і це є, що Бог благословив дорогу твою і мою, і ми можемо бути сьогодні на цьому місці, від початку цього собрання на цьому місці обходить, над кожним серцем звершає свою працю сам Господь Духом Святим. Алілуя йому, він заботиться, він дбає, або очі він увіщеває, наставляє, і для тебе, для мене будучність відкриває, і каже, для тебе, для мене, або очі приближається цей час випробування для народу, або очі того, якого він вибрав, того, якого оправдав, того, який своїм назвав. І Слово Боже каже, нікуди не народ, а нині народ Божий, хвала йому в небо, ти являєшся зі мною сьогодні народом вибраним, народом Божим, або оче, ти іменуєшся іменем його, і ти є щасливий, або оче, твоє щастя заховане в Бозі, і про тебе придбавило більше, як 2000 років, Господь, алілуя йому, і він сьогодні є присутній на цьому місці Духом Святим, і він обходить і бачить кожне серце, і від нього не може нічого скритися, бо око його обозріває, і бачить внутрішню твою, або оче, і від початку цього собрання до твого і до мого серця стукає Господь, або оче, відкрий, каже, своє серце, а я його наповню, або оче, чим він може наповнити серце твоє, а Духом Святим, або оче, щоб ти не був байдужий, щоб була твоя не була опущена донизу, а ти міг підняти свої очі сьогодні на цьому місці цим відкритим небом, алілуя, сказати, я дякую тобі, Ісус, за неізречений дар спасіння, або оче, коли ти проходив, або оче, з милостю своєю, то ти не пройшов дому своєму, ти не пройшов родини моєї, ти не пройшов мене, ти любов'ю своєю обгорнув моє серце, а в очі ти простив моє беззаконня, ти простив мої гріхи, а в очі ти кинув за гребет і сказав, я більше не задаю їх. Алілуя, слава йому! А в очі, чи готово твоє серце воздати славу Всевишньому? А в очі, Рамана Парамен, а в очі, воздай славу
славу йому, або Отче, воздай славу, подяку йому, або Отче, він один достоїн слави, і каже, слави я не дам нікому, людям не належить слава, а належить слава живому, святому, праведному Богу, який не вмирає, алілуя йому, він каже, я живу, і я є живий, хвала йому в небо, і він є на цьому місці, живим народом перебуває, він проходить від одного до другого, або Отче, увіщеває, говорить, ти син мій, ти донька моя, я люблю тебе, алілуя, або Отче, що ти відчуваєш любов вічного Бога, алілуя, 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 раманаудес, алілуя, ребелечення, наповнення від Духа Святого, наповнення згори, ребелеаудес, алілуя, наповнення приходить не від чоловіка, а від святого неба, амінь, алілуя, або Отче, відкривай своє серце, відкривай свою внутрішність, або Отче, глашата неба, алілуя, він є на цьому місці, роботу він звершає, або Отче, він перев'язує рани твої, або Отче, який ворог наніс свій час, або Отче, він бачить, що ти зайшов в тупик, він хоче вивезти тебе з тупика, він хоче тебе уврачувати, він хоче положити свою руку, яка свій час була пробита, але вона має велику силу сьогодні, амінь, алілуя, вона має силу, або Отче, в цій руці є сила, або Отче, він говорить слово, з нього сходила сила, або Отче, сьогодні роби, Господнє, говорить слово, з нього сходить сила, алілуя, або Отче, та сила йде на народ, амінь, алілуя, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі, Самарії, навіть до краю землі, свідоцтво Боже, сьогодні лунає по планеті земля, алілуя, алілуя, живому Богові, кров завета ребеля фарамен, або Отче, вона може очистити тебе, вона може омити тебе, або Отче, він Боже, або Отче, на цьому місці зробити перемену в житті твоєї, я знаю, або Отче, тебе на зібрання це я привів Дух Святий, алілуя, або Отче, він привів, або Отче, він хоче дати спасіння, або Отче, рамаудес, карбала фарамен, або Отче, щоб ти міг піти з цього місця, або Отче, співати нову пісню, говорити, я спасенний, я спасенний, я спасенний, я помилуваний, алілуя, алілуя, помилість прийшла від вічного Бога, алілуя, рамаудес, карбала фарамен, лечення, алілуя, милость прийшла, або Отче, до кого ще милость не прийшла, до кого ще рука Божа не простерта, або Отче, до кого? До тебе, любий друже, простерта рука Божа, або Отче, він простирає, і мало того, що він простирає, а він хоче тебе пригорнути до себе, ти забув вкус любові батьківської, або Отче, ти, може, відійшов від цієї любові, або Отче, він знову хоче рукою своєю пригорнути тебе до себе, алілуя, або Отче, щоб ти був, або Отче, і відчув цю любов, а любов Божа милиться всегда нашим Духом Святим, алілуя йому, або Отче, ремене парамен, може ти втратив твою любов. Ібо я тебе привів на це місце, каже Дух Святий. Корбін тукла мінегем собі не гот. І своє преподають для народа свого. Рамін файзор мінеглав. Ібо я робота, а Отче, буде совершатися сьогодні на цьому місці. Корбін тукла мінегон собі не гот. Або Отче, я проходжу і осматрую кожне серце. Лаби де гей супремен гем. Я бачу різні можна, не говорить Дух Святий. Єс ту ремен дойдеш. Я бачу ті, які прийшли сьогодні, даби получити оздоровлення. Лаби де гем собі не гот. Я бачу, а Отче, прийшли на місці, є душі, а Отче, які з великої просьби, що слідами просять, Господи, помилуй родину. Я буду спасати, говорить Господь, на цьому місці. Рабі де гуд фарам. Або Отче, я хочу відкрити для багатьох душ на цьому місці, Отче. Скломене генцу мене. Або Отче, щоб могли побачити світло правди моєї. Рамін гес фарам. Або Отче, я буду робити перемену, або Отче. Урбін тук намалдеш. А я буду знімати ноші з плечей твої, говорить Господь. Ульбі лекшон ти мене гвай. Або моя рука сильна, або Отче. Рамін гес фарам. Тільки я праці робив, або Отче, над душами вашими. Лабіри гес фарам. Та спаси вас, говорить Господь. Кантур мене гвай. Або Отче, і дав спасіння для душі вашої. Арбі де гес фарам. Не будь байдужий на цьому місці. Піднімай свої очі до неба. А Отче, я буду виливати своє благословення. А я буду совершати працю свою. Я буду кликати, говорить Господь. Ібо приближаються дні великої переміни. А Отче, і багато стоящих на цьому місці. Ви побачите, що а Отче буде далі. І те, що я не раз і не два возвіщав для народу свого. Багато втратять свою свободу. І ті будуть тільки воспоминанням. А Господь давав на мене, використали це.
Але сьогодні я звертаюся, як до дітей своїх. А Боже, використай цей добрий час, який дав я до тебе. А Боже, коли ще сонце світе правди моєї. А Боже, коли ще милість, а Боже, в народі. А Боже, тому говорю до тебе, як до дітей своїх. А Боже, піди під мою благословляючу руку. Бо я сьогодні відбив яміну на цьому місці. І то прийде в смиренні серця. А Боже, прийде в цьому місці з радостю. Так відповідає небо святе. Амінь, правди. Алілуя. Алілуя, благословений Господь. Благословене ім'я Господа Бога. Алілуя. Близький Господь до тебе. Алілуя. Близький Господь до нас. Ава Боже, на цьому місці нема пригради. Ава Боже, на цьому місці ми стоїмо під відкритим небом. Ава Боже, проходящий Ісус. Ава Боже, він не пройде тебе мимо. Ава Боже, він хоче перев'язати. Ава Боже, він хоче дати тобі бальзам цілебний. Ава Боже, роби роботу. Роби, звичай, а Боже, крок за кроком. Наближайся до нього, коли ти зробиш крок. Він робить два до тебе. Алілуя, Ава Боже, він наближиться до тебе. Ава Боже, відкривай свої уста. А він наповнить, алілуя. І потече річка води живої знутру на твого. А Боже, прийде, а Боже, це наповнення. А Боже, може довгий час. Ти не був біля колодязя Божого. Може довгий час ти вкуст втратив цієї води. То Господь тебе привів на це місце, алілуя. А Боже, він хоче напоїти тебе. Він хоче накормити тебе. А Боже, щоб ти міг підняти свої очі і не хромати на коліна, а йти прямо перед лицем Господнім. Алілуя! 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 Сирмана Вараудис Парамана Парамен! Алілуя! Рамана Парамен! Алілуя! Робене Парамене Кутер Палякайсто Парамене Шлаудис! Алілуя! Робене Парамене Кейсан! Кірбана Чебере Кето Рамене Парамене Лаудис! Рамана Парамене Кето Рамене Парамен! Сила Твоя, Аволосше! Сила Твоя, Ісус! Арбана Парамен! Алілуя, дай врачування, Рамене Парамен! Открой глаза, Рамене Парамен, лечення! Алілуя, Рамене Парамен, лей за Лабана Удиш! Кирбана Чемене Кейса, Лабана Штаудис! Дух Святей, Алілуя! Алілуя, Алілуя! Алілуя! Алілуя, Рамене Парамен, Лабана Удиш! Кирбана, Лабана Удиш! Кирбана, Лабана Удиш! Вот контуре беде фарамене чаніє.
От поставив я свій контроль на цьому місці, каже Дух Святий. Я осматрюю кожне серце, говорить Господь. А оце я бачу стремління, а оце народа мого. А оце ті, які стремилися, а оце, даби прийти на це місце. Даби отримати відповідь від мене, каже Дух Святий. Я буду відповідати до тебе, як до дітей своїх, говорить Господь. Я буду вчити наставляти, як вчить батько з матерю дитину свою. Бо я хочу, аби тебе багато перемінили мишлення своє і ходження переді мною. Даби свої ноги направили до істочника мого. Даби взискали всім серцем ім'я моє. І коли ви станете твердо ногою своєю на дорогу мою, то побачите велике благословіння, аби в житті своєму. Аби буде виставлена ограда моя, аби оче. Я буду благословляти, говорить Господь. Я буду вести, говорить Господь. І ти не будеш оставлений. А уста будуть наповнені хвалою. І ти будеш величати і радуватися в імені моєму. Так говорить до тебе сьогодні Дух Святий. Аби оче, амінь. Алілуя. Аби оче. Благословенне ім'я. Благословенне ім'я Господа Бога Вседержителя. Алілуя. Слава йому. Аби оче, благодарення святому небові. Благодарення сьогодні, хай буде на цьому місці, аби оче. Ти стоїш і чекаєш, може, від людини. Але я хочу сказати тобі, закрий свої очі, а відкрий серце своє перед вічним Богом. Тебе прийшло згори наповнення від нього. Алілуя. Тебе самість, аби оче, прийшло. Рамана парани лечення. І коли прийдеш на місці, то ти от рада в житті твою. Алілуя. Алілуя. Радість прийде. Алілуя. Величення прийде. Від вічного Бога. Живого Бога, ти возвеличиш його. Алілуя, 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 слава йому. Слава тобі, Господи Боже, благослови надалі братів моїх, Господи. І все зібрання поручаємо в руки твої святеї. Тобі слава, амінь. По земле злобным ветром гоним, мимо люди куда-то спешат. Среди них я иду, как в пустыне один, и усталые ноги горят. Сердце так устало, верить и любить среди злобмана. Так боюсь упасть, ведь хочу дойти к вечным берегам, ждущим впереди. Вечным берегам, ждущим впереди. Я иду безмятежно, спокойно везде, но сквозь слезы не вижу опять. Если я упаду, то, наверное, мне не подняться и больше не встать. Видит мой Господь, сердце так устало, верить и любить среди злобмана. Так боюсь упасть, хочу дойти к вечным берегам, ждущим впереди, к вечным берегам, ждущим впереди.
ходишь ночною порой, не пройдешь мимо скорби моей, ты мне руку подашь, поведешь за собой мимо бурь и палящих огней. Господь, сердце так устало верить и любить среди злобмана, как боюсь упасть, ведь хочу дойти к вечным берегам, ждущим впереди. Прикоснись ко мне, Боже, скорей, и я стану намного сильней, и над гибнущим миром свободно взлечу, услышу, крепи, я молю. Господь, сердце так устало верить и любить среди злобмана, как боюсь упасть, ведь хочу дойти к вечным берегам, ждущим впереди. Слава Ісусу! Ви відчуваєте, брати і сестри, що Дух Святий діє на цьому місці. Алілуя! Його благодать! Його рука не стала короткою, він продовжує працю. Ми маємо ще гостей з Польщі, пастир церкви, він скаже слово, прошу. Хвала Богу! Слава Богу! Як Богу збавленим бути! Як добре бути спасенним! Так можемо переживати збавлення Боже на тим місці. Так можемо переживати його спасіння на цьому місці. Слухаючи слова Божого. Слухаючи слова Божого. Слухаючи цих пісні. Слухаючи пісні. Слухаючи пророцтва. Слухаючи пророцтва. Так здумуємо ще, що Бог дав нам ласку, що можемо в тим учасничити. Так роздумуємо, що Бог дав нам таку сьогодні благодать, що ми можемо сьогодні в тому участвувати. Це великий привілей для нас. Це великий привілей для нас. Де б ми були, якби нас Пан Ісус не притягнув до себе? Де ми були, якби Господь Ісус сьогодні не притягнув до нас? Як добре бути у Нього. Як добре бути в Нього. Добре нам бути на тим місці. Як добре бути на цьому місці. Коли учні переживали спільність з Богом, коли учні переживали єднання з Ісусом, то хотіли намет учинити і вже бути на тамтим місці. То хотіли зробити палатку і бути на цьому місці. Вже не хотіли нігде інде йти. Вже не хотіли десь далі йти. Я мислю, що як переживаємо обецність Божу на тим місці. Я думаю, як ми переживаємо силу Божа на цьому місці. Не хочемо йти где інде. То ми не хочемо йти десь інакше. Так добре нам бути посеред люду Божого. Так добре нам бути десь посеред люду Божого. Посеред дітей Божих. Посеред дітей Божих. Хвала Богу. Хвала Богу. Халелуя. То радує наше серце. То радує наше серця. Що Бог ту велику працю розпочав в наших серцях. Що Бог зробив цю велику працю в наших серцях. Розпочав її. Розпочав її. Виконує. Виконує. І докінчи. І кінчи. Хвала Богу. Слава Богу. Єстечми в Його руках. Є ми в Його руках. І кожен день повіряємо в Його ręce. І кожний день ми довіряємо в Його руки. Приходять досвідчення. Приходять труднощі. Приходять проби. Приходять випробування.
Але Він нам завжди дає звітянство. Але Він завжди дає на перемогу. Хвала Ісусові. Слава Ісусу. Халилуя. Халилуя. Буде читати Слово Боже. Буде читати Слово Боже. Друга Книга Королівська. Четверта Книга Царств. 13 розділ. 13 розділ. Від 14-го вірша. Від 14-го вірша і нижче. Gdy Elizeusz zapadł na chorobę, na którą miał umrzeć, udał się do niego Joasz, król izraelski, i płacząc nad nim rzekł: ojcze mój, rydwanie Izraela i konnico jego. Wtedy rzekł do niego Elizeusz: przynieś łuki i strzały. I przyniósł do niego łuki i strzały. A potem rzekł do króla izraelskiego: połóż swoją rękę na łuku. Położył więc swoją rękę, a wtedy Elizeusz złożył swoje ręce na rękach króla. Potem rzekł: otwórz okno na wschód. A gdy otworzył, rzekł Elizeusz: strzelaj. I wystrzelił. A ten rzekł: strzała zwycięstwa od Pana i strzała zwycięstwa nad Aramem. Pobijesz Aramejczyków pod Afek doszczętnie. Następnie rzekł: zabierz strzały. A gdy zabrał, rzekł do króla izraelskiego: uderz nimi o ziemię. I uderzył 3 razy, a potem przestał. Wtedy rozgniewał się mąż Boży na niego i rzekł: należało 5 albo 6 razy uderzyć. Wtedy byś pobił Aramejczyków doszczętnie, lecz teraz tylko 3 razy pobijesz Aramejczyków. Елисей заболел болезнью, от которой потом и умер. И пришел к нему Иоас, царь израильский, и плакал над ним, и говорил: отец мой, колесница Израиля и конница его. И сказал ему Елисей: возьми лук и стрелы. И взял он лук и стрелы, и сказал ему сказал царю израильскому: положи руку твою на лук. И положил он руку свою. И наложил Елисей руки свои на руки царя, и сказал: отвори окно на восток. И он отворил. И сказал Елисей: выстрели. И он выстрелил. И сказал: это стрела избавления от Господа, и стрела избавления против Сирии, и ты поразишь сириян в Афеке в конец. И сказал Елисей: возьми стрелы. И он взял. И сказал царю израильскому: бей по земле, и ударил он 3 раза и остановился. И разгневался на него человек Божий и сказал: подобно было бы быть 5 или 6 раз, когда ты побил бы сириян совершенно, а теперь только 3 раза поразишь сириян. Бог хотів дати Ізраїлові звітянство. Бог хотів дати Ізраїлю перемогу. Далі читаємо 23-й вірш. Далі ми читаємо 23-й вірш. Pan jednak okazał im łaskę i zmiłował się nad nimi i zwrócił się znowu ku nim przez wzgląd na swoje przymierze z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem. Nie chciał ich zgładzić, nie odrzucił ich od swego oblicza aż do teraz. Но Господь умилосердился над ними и помиловал их и обратился к ним ради завета своего с Авраамом, Исааком и Иаковом и не хотел истребить их и не отверг их от лица своего до ныне. Пан дає звітянство своєму людові. Господь дає перемогу своєму народові. Тен król przyszedł do Elizeusza, kiedy był chory. Цей цар прийшов до Елісея, коли він був хворий. Он wiedział, że to jest mąż Boży. Він знав, що це був чоловік Божий. Wiedział, że mimo że był chory, wiedział, że nad nim spoczywa moc Boża. Він знав, що крім того, що він є хворий, над ньому спочиває сила Божа. Moc Boża spoczywała na Elizeuszu do jego śmierci i aż po jego śmierci. І сила Божа перебувала на Елісеєві до смерті і навіть по смерті його. Далі ту читаємо, що по смерті його до його гробу вжицено чоловіка. Що ми читаємо, що навіть по смерті, коли до його на його гріб кинуто чоловіка, і той чоловік з мертвих став. І той чоловік встав з мертвих. Тен Елізеуш, тен Йоаш. Тен Йоав, król ізраїльський. Цар ізраїльський. Був грішним королем. Був грішним царем. Читаємо о тим вчесній. Читаємо про це раніше. 11-й вірш. 11-й вірш. І чинив то, що зле в очах Пана. І діло неугодне в очах Господніх. Не відступав від жодного з гріхів Єробоама, сина Небата, в яке той втягнув Ізраїля, але тривав в них. Не відставав від всіх гріхів Єробоама, сина Небата, який вів Ізраїля в гріх, но ходив в них. Той król жив в гріху. Той цар жив в гріхах. Не відступав від гріхів. Не відходив від гріхів. Жив в неправості. Жив в неправді. Але вєдяв, що в Ізраїлю є Елізеуш. Але знав, що в Ізраїлю є Єлисей.
Wiedział, że jest ta ochrona Boża, to błogosławieństwo Boże przez Bożego męża. Znał, że jest ochrona Boża i Boże błogosławienie przez Bożego człowieka. I kiedy dowiedział się o jego chorobie, i kiedy znał o jego chorobę, obawiał się, że zostanie sam, że nie będzie obecności Bożej w Izraelu. To zlękał się, że zostanie sam i nie będzie obecności Bożej w Izraelu. I przyszedł i płakał właśnie przed Elizeuszem. I przyszedł i płakał przed Elizeuszem. Wielu ludzi żyje w grzechach. Багато людей живе в гріхах. Не відступають від своїх гріхів. Не відходять від своїх гріхів. Але відомо, що є Костіл, що є збір Божий. Але знають, що є церква, що є дім Божий. Відомо, що є слуги Божі. Знають, що є слуги Божі. І так сполягають на них. І так дивляться на них. І так чують безпечно завдяки тому. І так чуються так безпечно, дивлячись на них. Gdyby się dowiedzieli, że ten kościół czy słudzy Boży. Jakby oni dowiedzieli się, że ta cerkwa czy sługi Boży. Gdzieś by wyjechali. Gdzieś wyjechali by. Może byłoby to pomyślenie z zabraniem kościoła. Może to by było takie, żeby cerkwa gdzieś zabrała się. Kiedy uświadomiliby sobie, że to już jest ostatnia chwila. I kiedy by sobie to przedstawili, że to jest ostatnia chwilina. Może by sobie uświadomili, że ta konferencja to już jest ostatnia konferencja. Коли би собі усвідомили, що ця конференція є остання конференція. Може, то набожество то є останнє набожество. Що це зібрання є останнє зібрання. Тут є обecność Божа. Тут є присутність Божа. Але вже більше не буде. Але вже більше не буде. І тоді приходить страх, що буде зі мною далі, коли я ще і тримам в гріхах. І тоді би прийшов страх, що буде зі мною далі, коли я далі тримаю в гріхах. Jeśli ja odejdę z tego miejsca, a dalej już nie będzie więcej nabożeństw. I kiedy ja wyjdę z tego miejsca i dalej nie będzie siły Bożej. Ten król izraelski miał tą obawę w sobie. Toj car izraelski miał cój strach w swoim sercu. Postępował bezbożnie. Postupał grzeszno. Ale wiedział, że Bóg jest obecny w Izraelu. Ale znał, że Bóg jest obecny w Izraelu. I tak sobie pewnie poczynał. I tak sobie odpoczywał. Dlaczego tak płakał przed Elizeuszem? Dlaczego on tak płakał przed Elizeuszem? Codziennie lekceważył Boga. Codziennie lekceważył Boga. Codziennie przestępował jego przykazania. Codziennie przestępował jego zakon. Nie zważał na Boga. Nie zważał na Boga. A tutaj kiedy widział, że ten mąż Boży ma już odejść, kiedy ma umrzeć. Ale kiedy dowiedział się, że mąż Boży ma odejść, wtedy się wystraszył. Wtedy on zlękał się. I kiedy tak płakał tam przed Elizeuszem. I kiedy on tak płakał przed Elizeuszem. To Pan Bóg odpowiedział na ten jego płacz. To Господь Бог відповів на його плач. I chciał dać mu błogosławieństwo. I хотів дати йому благословення. Mimo że do tej pory był grzesznym królem. Дивлячись на те, що до сьогодні до тої пори він був грішний. Бог хотів дати благословення, дати звітельство. Бог хотів дати йому благословення і дати перемогу. Bóg dobry jest dla grzeszników. Bóg dobry jest dla grzeszników. Kiedy przychodzą do niego? Коли вони приходять до нього? Kiedy pokutują? Коли каються? Kiedy płaczą? Коли плачуть? Kiedy szukają? Коли шукають? Mimo że żyli w grzechu. Не дивлячись на те, що вони жили в гріхах. Mimo że żyli w nieprawości. Не дивлячись на те, що вони жили в неправді. Mimo że on jest świętym Bogiem. Не дивлячись на те, що він є святим Богом. Że on nienawidzi grzechu. Що він ненавидить гріха. То jednak przychodzi do człowieka z miłością. To все одно приходить до Бога з любов'ю. Przychodzi do człowieka z łaską. Приходить до чоловіка з лагністю. I z tej łaski już tak wielu skorzystało na tym miejscu. Chwała Bogu. І з цієї любові багато так скористалося на цьому місці. I zobaczmy tutaj. Elizeusz położył rękę na jego łuku. І подивимося тут, Елисей положив руку на його руку. І він вистрілив. І він вистрілив. І вистрілив раз. Вистрілив раз. І то вистачило, аби було звітельство. І цього вистачило, аби прийшла перемога. І коли є Божа обесність і Божа рука на нас. І коли є Божа присутність і Божа рука на нас. Тоді є звітельство. Тоді є перемога. Тоді є цілковите звітельство. Тоді є повна перемога.
Але теж Бог нас учить того, абисьми і ми walczyli. Але Бог сьогодні вчить нас, щоб і ми боролися. Коли приходять досвідчення і проби до нашого життя. Коли приходять труднощі і випробування для нас. Коли впадаємо в гріху. Коли впадаємо в гріх. Чи може інше таке терпіння? Чи може якісь інші терпіння? Бог нас учить, абисьми walczyli. Щоб Бог нас вчить, щоб ми боролися. І мові Елізеуш, щоб зараз ти щось зробиш. І говорить Елісей, що сьогодні далі ти щось зроби. Зараз ти жучиш тими стрілами в землю. А зараз ти стріляєш цими стрілами в землю. І він ударив 3 рази і перестав. І він вдарив 3 рази і перестав. І розгнівався муж Божий. І розгнівався чоловік Божий. Іле рази він мав ударити? Скільки разів він мав вдарити? Іле рази мав ударити? Скільки разів він мав вдарити? Він не вєдяв. Він не знав. Він не вєдяв. Він не знав. Що мислимо? Що думаємо? Іле повинен он ударити рази? Скільки разів він повинен вдарити? Коли Елізеуш відповідає 5 або 6 разів, то не мовить конкретної лічби, єдної лічби. Коли Єлисей говорить йому 5 або 6 разів, то не говорить конкретної такої числа. Та лічба значить, що віле рази, ілеш рази. Та те число значить, що кілька, що багато раз. Тіле рази, аж осягнете буде звичайство. Стільки раз, аби прийшла перемога. Он не вєдяв, іле рази ударити. Він не знав, скільки раз вдарити. Але не мав покори. Але не мав покори. Не мав уніження. Не мав униження. Аби ще спитати Елізеуша. Аби спитатися Єлисея. Якщо не вім. Якби він не знав. То треба ще спитати. Якщо не знаєш, то треба спитати. Але він був самовільний. Але він був самовільний. Він сам перестав. Він сам перестав. Не питався Елізеуша, іле рази мав ударити. Не питався Єлисея, скільки разів мав вдарити. Коли мав перестати? Коли маю перестати? Елізеуш би його поучив. Елізеуш би його поучив. І Єлисей би його навчив. Але коли він ціле життя жив в гріхах. Але коли він ціле життя жив в гріхах. То він сам не вєдяв, як walczyть. То він сам не знав, як боротися. Він не вєдяв якійсь дорогом Божою. Він не знав, як іти дорогою Божою. Коли жиє ще в гріху, то дорога Божа є закрита. Коли жиється в гріхові, то дорога Божа є закрита. Елізеуш, як муж Божий, живучи святим життям, знав волю Божу. Єлисей, який був чоловіком Божим, він знав дорогу Божу. Йому було відкрите, іле рази мав ударити. Йому було відкрито, скільки разів він мав вдарити. Віче, що не ході тільки о те, що ударення. Ви знаєте, що не йде про те, щоб тільки вдарити. То ходило о звітянство. То було про перемогу. То ходило о вільність для Ізраїла. То було про вільність Ізраїла. Ізраїля. Якщо не вєш, іле рази маєш ударити, іле маєш рази walczyć, іле рази маєш просити. Якщо не знаєш, скільки раз маєш боротися, скільки раз маєш просити, то унісься і прийди до слуг Божих. То унісься і прийди до слуг Божих. Унісь своє серце і прийди і шукай відповіді у тих, хто ходить в святості. Унісь своє серце і прийди до тих, які ходять в святості. Які ходять в святості. Божі. Вони мають об'явлену дорогу Божу. Вони знають дорогу Божу. Якщо самовільно будеш поступати. Якщо самовільно будеш поступати. А не знаєш дороги. Але не знаєш дороги. Не будеш мати звітянства. Не будеш мати перемоги. Тіле рази треба ударити, аж осягнеш звітянство. Стільки раз маєш вдарити, аж поки прийде перемога. І не є сповідане, іле рази для тебе, чи 3 рази, чи 5, чи 8 разів. І нема написано, скільки раз для тебе, чи 3, чи 5, чи 6, чи скільки, щоб прийшла перемога. Іле рази мусиш walczyć, аж звітянжить. Скільки раз маєш боротися, аж поки переможеш. Іле рази маєш просити і волати до Бога, аби бути визволеним з гріху. Скільки раз маєш просити і кричати до Бога, аж поки не прийде перемога? Іле рази мусиш walczyć і просити Бога і пощити, щоб бути уздоровленим? Скільки раз маєш просити Бога і поститися, щоб бути оздоровленим? Чи може уздоровлена твоя жона, чи діти, чи хтось з родини? Щоб може хтось був оздоровлений, жінка, чи діти, чи хтось з твоєї родини? Чи брат, чи сестра? Чи брат, чи сестра? У нас була така історія в нашому домі. У нас була історія така в нашому домі.
Моя жона дуже тяжко захворювала по уродженню дітей. Моя жінка дуже тяжко захворіла по народженні дитини. В тяжі дуже ослаблений został її кręгосłup. При вагітності дуже ослаблився її хребет. Наступило таке одвапнення кręгосłupа. Наступило таке, що ослаб дуже цей хребет. І кręгосłup się покривив. І хребет викривився. І була в тяжкому стані, бо була, мала маленькі діти. Була в тяжкому стані, були маленькі діти. Вони хотіли на ręce. Вони хотіли на руки. А вона з плачем не може вас взяти на руки. А вона з плачем і не могла взяти їх на руки. Лікар сказав, навіть кілограма цукру не вільно пані дźвігнути. І лікар сказав, навіть кілограма цукру не може підняти. Іле рази просила, щобми ще молили о ньому, і завжди молилися ще о ньому, але не раз і вночі будила мене. Скільки раз вона просила, щоб ми молилися, і завжди ми молилися, і часом навіть вночі будила. І вночі будила, і помоці, бо не можу спати, не можу відчувати, паралізує мені ренце. І говорить, помоліться, бо я не можу, в мене болять руки, я не можу спати. І коли кладем ренце на нього і молився, приходило таке укоєння, таке, що могла заснути. І коли вкладав на неї руки і молилися, то приходило таке заспокоєння і облегчення. Але далі хворувала. Але далі хворіла. То тривало 7 лет. То було 7 років тривало. Довгі 7 лет для нашого дому. Довгі 7 років для нашого дому. Але завжди молилися ще при кожній оказії волалися о уздоровлення. Але завжди при кожній можливості ми просили Бога. Лікарі вже були безрадні, вже нічого не потрафили зробити. Лікарі були безрадні, вони вже нічого не могли зробити. Не буду оповідав цієї історії, до ілу лікарів, до ілу там, за іле забігів, бо то би зайняло довго часу, мій менцей віче, що то є довге лечення. Не буду розказувати, до скількох лікарів, як довго ми ходили, бо це займе дуже багато часу. Був уж такий час, що лікарі поділи, що треба покроїти кręgosłup і операційне, але 50% шансів, що то ще уда. Були час навіть, що лікарі сказали, що треба порозділювати хребет, і тоді тільки 50%, що вона встанеться. На набожестві, коли там в нашому малому зборі було там, ще то було трошки лет тому, він так було, може, з 10 осіб. На зібранні нашої маленької церкви, може, то було з 10 років тому. І було мало осіб. І було дуже мало людей. Мало людей. І вона не могла сидіти на набоженстві і слухати Слова Божого. Вона не могла сидіти на зібранні і слухати Слова Божого. Не могла тримати просто голови, бо біль справив, що не могла утримати голови. Не могла навіть тримати рівно голову, тому що біль так робив, що не могла навіть тримати. В останньому рзенді кладла ще на креслах. В останньому раді лягала на крісла. І належонце слухала Слова Божого. І так лежачи слухала Слова Божого. Вона завжди хотіла бути на набоженстві. Вона завжди хотіла бути на зібранні. Була хора, але вона хотіла завжди переживати Слово Боже, завжди молитися, переживати обласність Божу. Вона була хвора, але завжди хотіла перебувати на зібранні, завжди хотіла відчувати присутність Бога. Więcej jak 3 razy modliliśmy się. Більше як 3 рази ми молилися. To były dziesiątki razy. To były десятки разів. Może setki razy. Może сотні разів. Ale przyszedł ten ostatni raz. Ale przyszedł той останній раз. Ale przyszedł ten ostatni raz, kiedy się pomodliliśmy. Przyszedł той останній раз, коли ми помолилися. I kiedy moc Boża stąpiła w taki sposób, taki niewidzialny, jakby niezwykły. I сила Божа прийшла в такий спосіб, може невидимий. Kiedy w takiej małej grupce modliliśmy się o nią, płakaliśmy jak bobry, nie wiem. Коли ми були малі такі групці і плакали. Моцно так живними узами. Так сильно і з великими такими сльозами просили. І по тій молитві вона ще так, ще слабіше почула. І вона по тій молитві ще гірше почулась. А потім поїхалися, то була вечірня молитва. І на другий день рано. То була така вечірня молитва, але на другий день рано. Встає, будіться. Встає. Може, ще не встає, будіться. Прозинається. І не чує болю. І не чує болю.
Але боїться рушить. Але боїться поворушнутись. Бо може біль вруті зараз. Бо може біль повернеться зараз. І так, головою так, не чує далі. І головою починає повертати, але не чує далі. І так починає вставати, ніч не чує. І починає вставати, але нічого не чує. І починає ходити, ніч не чує. І починає ходити, і далі нічого не чує. І не може ще увірити своє щастя, що є оздоровлена. І вона не може навіть повірити в своє щастя, що вона є оздоровлена. І так вiele годин, і вона увірила, так дякувала Богу. І так багато годин, і вона повірила, і так дякувала Богові. Бог є добрий. Бог є добрий. Треба валчити. Треба боротися. Треба ударяти. Треба вдаряти. Треба ударити wiele разів. Треба вдаряти багато разів. Не бути таким, ох, я вже просивав, Бог вє, більше ні. І таким бути якимсь твердим. І не бути таким, що я просив Бога, і більше ні. І не бути таким твердим. Але волати до Бога цілий час. Але просити і кричати до Бога цілий час. Приходить час, коли через ці проби приходить очищення серця. Приходить час, коли через ці проби, через це випробування приходить очищення серця. Приходить обновлення. Приходить обновлення. Бог виконує свою працю. Бог виконує свою роботу. Але потім показує свою ласку. Але потім показує свою любов. Хвалу. Показує свою славу. Бо дуже кохає. Бо Бог дуже любить нас. Бо дуже добрий є Бог. Бо дуже добрий є Бог. І як добре, що належимо до Бога. Як добре, що ми належимо до Бога. Як добре, що можемо щоденно приходити до нього. Як добре, що ми щоденно можемо приходити до нього. Вальшми так, аби звичайжити. Борімося так, щоб перемогти. Бо Он нам завжди дає звичайство. Бо Він завжди нам дає перемогу. Нехай вас Бог благослави. Нехай Бог вас благословить. Амен. Амінь. Бальзама в Галаде, а в Ефесе нет воды живой. Разве нет пути, чтоб не быть Аде? Разве места нет, где бы отдохнуть душой? Иисус Галилеяне, Рави, Равуни тянутся, как свету солнца сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и ур. Исцеления нет уже как прежде, все болезни Иисус вознес на крест, и теплица в сердце луч надежды, то, что исцеление на Голгофе есть. Иисус Галилеянин, Рави, Равуни тянутся, как свету солнца сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и ур. Сколько
ранки лесны. Тебе мир греховный нанесет. Подойди под Божий взгляд небесный, что всех болезней и грехов спасет. Иисус Галилеянин, Рави Равуни тянутся, как свету солнца сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и мук. Иисус Галилеянин, Рави Равуни тянутся, как свету солнца сотни рук. Мы тебя благодарим, что чтоб избавить нас от недугов и ум. Скажем слава Богу. Для продовження нашого зібрання читаю книга Псалмів, 120-й Псалом, 1-й і 2-й вірш. «Возвожу очі мої горам, откуда прийдет помощь моя? Помощь моя от Господа, сотворившого небо і землю». Слава Йому! Ми перед лицем того Бога, на якого надіються люди, і вони не остаються посоромлені. Вони отримують відповідь. Бог дає свою поміч. Він являє свою силу і славу. І всяка людина, яка звертається до нього, отримує укріплення в вірі, утіху для своєї душі і прославляє ім'я святого і вічного Бога. Слава йому! І сьогодні перед його лицем ми зібралися для того, щоб піднімати очі наші догори, звідки приходить поміч, а поміч наша від Господа, який створив небо і землю. Він має владу сьогодні благословити твоє життя, укріпити тебе, наповнити любов'ю своєю і укріпити тебе силою Святого Духа. Слава йому! І тому сьогодні хай твоя душа, твоє серце надію покладе на Ісуса Христа, на того, який ради тебе і мене прийшов на цю землю, стався людиною, взяв на себе гріхи всього людства і пішов, страдаючи на Голгофу, щоби дати тобі вічне життя. Алілуя, амінь. І тому сьогодні твоя душа, твоє серце повинно славити Ісуса Христа за великий подвиг спасіння. Рамене глойдеш, алілуя, амінь. Тому що сила Господня, вона укріпляє дух твій і наповняє милостю своєю, даби ти сьогодні зрозумів, звідки поміч приходить для твоєї душі. Він є той Бог, який має владу укріпити тебе. Слава йому! Я читав ці записки, які є написані твоєю рукою. І, можливо, ти довгий час думаєш, коли прийде та відповідь. Але є той Бог, який має владу вирішити твою проблему. Слава йому! Написано, одна жінка ходила до того судді. Він казав, я Бога не боюся і людей не соромлюся. Але так, як вона надокучає, я піду і захищу її. І каже, ви чуєте, що говорить той суддя неправедний? То чи ж Бог не захистить тих, які кличуть до нього вдень і вночі? Хоча і медліт, каже, но сказую вам, що дасть вам защиту вскоре. Слава йому! Але, каже, чи син людський, коли прийде, чи він знайде віру на землі? Я пригадую момент, коли Соломон построїв храм. І коли слава Господня наповнила той храм, Соломон молився. Соломон взивав до Господа, і він казав, Боже,
Можливо, прийде такий час, буде такий момент, що народ твій буде грішити перед лицем твоїм, і прийдуть вороги, і заберуть їх в полон. І каже, коли вони будуть там в полоні, хай вони там, на тому місці, де вони є, повернуться в сторону Єрусалиму, піднімуть очі свої туди, там, де построєний твій храм, і хай кличуть до тебе, а ти почуй їх і визволи їх, хай прийде прощення твоє, і прийде милость твоя для них. Так було за того часу. І ми читаємо свого часу Даніїл, коли був там в полоні, він відкривав вікна напроти Єрусалиму і взивав до Господа, і приходила відповідь від Бога, слава йому. Ви знаєте, написано в Слові Божому, підніми очі свої до неба, а звідти прийде поміч твоя, слава йому. Алілуя, амінь. Ми сьогодні чули за тих 12 соглядатаїв, яким Бог сказав, ідіть ту землю і подивіться, я вам дам її, ви будете там мати благословіння, там тече молоко і мед, ви підіть і подивіться ту землю. І 10 прийшли і кажуть, ми бачили тих людей, мужні, крепкі, города укріплені, а двоє дивилися вірою, які дивилися на Господа і казали, він дасть нам ту землю, він заведе нас туди, тому що у нього є влада, слава йому. Сьогодні стає питання, куди ти дивися, куди направлені твої очі. Можливо, ворог сумнів насіяв тобі і каже, не дійдеш до тої країни, яку пообіцяв тобі Бог. Але Слово Господнє каже, із моєї руки ніхто не забере тебе, слава йому. Свого часу Петро йшов по хвилях бурхливих, він дивився на Христа і осталося зовсім недалеко. І став дивитися по сторонах, став дивитися на хвилі, які піднімалися, які бушували, і почав тонути. Але момент той простягнув руку Христос і каже, чому ти засумнівався, і підняв його, і підтримав його. Сьогодні є той Бог, який має владу підтримати твоє життя, укріпити тебе, алілуя, амінь. Свого часу Стефан побиваємо і каміннями підняв очі до гори, він знає, що там поміч його, там надія його, там життя його. І каже, я бачу небо відкрите, а в очі Ісуса Христа, Сина Божого, стоящого одісною Бога. Сьогодні куди направлений твій погляд? Ремене глойдеш, алілуя, амінь. Можливо, ти чуєш вісті, що прийдуть трудні часи, але пам'ятай, очі твої мають бути підняті до неба, кламіне чадо самінь, ібо Бог дає поміч своєму народу. Він укріпляє душу твою і дасть тобі перемогу, а в отче, ні дремлять, ні спіть, хранящий Ізраїля. Коли ти підеш долиною смертної тіні, не бійся зла, його жезл, його посох, він заспокоювати буде тебе. Армене глойда, шалілуя, амінь. Він сьогодні є той Бог, який простягує руку милості до твоєї душі, а в отче, даби ти укріпився і сказав, жив Господь, він підтримав мене. Армене глойда, шалілуя, помни той путь, яким вів тебе Господь по пустині 40 років. Нога твоя не пухла, одежа не відчала, тому що милость його була над тобою. Рамена глойда, шалілуя, він шатьор благословення простер над тобою і над твоєю сім'єю, і над домом твоїм. І сьогодні дивиться на твоє серце для того, щоб ти прославив його і підняв очі до гори, а поміч буде дана. Каламіна чата, рамена глойда, шалілуя, а поміч поспішає до тебе, Арміна Гіт Фарандес, алілуя, і тому укріпися в силі Господній, а в отче, і прослав Господа, встаєм до молитви, амінь. Армана Бога на мене, маєш славу підтримати і укріпити.
daughter mean a life so from its spouse. Моє шествие проходит на этом месте, и рука моя касается до вашего тела. Уста крамина шентур мина глоб. Я торкаюсь и вашей души, говорит Господь. Рабина гей со фром ин гис фарам. Сколько хлеба было преподано на этом месте в это время, когда было это собрание? Вот ту лиги со фром ин гис. Каждый раз я приготовляю свою пищу для того, чтобы накормить тебя и напоить тебя. Тандур китала мене гей сула. И сегодня эта пища и мое питье, оно подается тебе. Бери эту верою. Веску тара мене ген. Верою бери выздоровление твое для сердца и тела твоего. Садки тара мене гис фарам. Я Господь Бог приготовил на этом месте тебе пищу. Наберегенцу мене гис фарам. И подаю ее, потому что я знаю и забочусь о душе твоей. Кентур мине гесула. Время, время, как оно уходит быстро. Урбине гинцу мине гис фарам. Приближаете еще лучшее время, оно уже прошло. Времен гис фарам ана фарам. Приближается очень трудное время для народа моего. Уски тара мене гис фарам. Когда будут утиски, утиски будут из суды. Эдберегенцу мине гис фарам. Это время придет оно. Клочцу хремен гис фарам. Но я дал народу моему еще облецем силу мою. Урбине гинцу Одеться в крепость мою, одеться в броню праведности, одеться в силу мою, ибо есть многие распоясанные, а я говорю, припояшися поясом правды моей. Зачем тебе быть распоясанным? Быть как воином моим, всегда припоясанным иметь оружие в руках, чтобы воинствовать против дьявола. Я дал тебе это право, воинствовать против всякого греха. Почему ты пускаешь руки свои? Почему ослабевает сила в тебе? Разве исключилась сила в меня? Приди ко мне, Господь! Я наделю тебя силой моей! Я дам тебе власть бороться со всеми кровью дьяволами! Я помогу тебе в этой битве! Да, она большая битва предстоит! Это решательная будет битва! Жизнь предстоит для тебя! Стань на стражу и стой! И внимай голосу моему. Когда я говорю слово мое, то ты принимай с верою. Это есть пища для твоей души. Как утомилась душа твоя. И снемогание. И все покоя. Дай есть твой покой. Я подаю пищу. И в день, когда не станет на земле ежи, я буду подавать тебя. Я буду кормить тебя, как раба моего. И у которых посылал я своего раба. Я подавал ему пищу. Так и я буду заботиться о детях своих, которые исполняются силой Святого Духа. Я буду подавать им пищу мою. Я буду поддерживать их. Я не оставлю их в среде. Я буду держать в руке их своей. И не постыдятся они моего имени. И так держись имени моего. Держись силы моей. Держись крепости моей. Я Господь проведу тебя. Если будешь уповать на меня. Ибо я Господь Бог твой. Аминь. Я возвещаю тебе слово мое. Так говорит Господь. Аминь. Дякуємо тобі, Господь, і просимо тебе, Господь, хай буде твоє небо відкрите, коли раби твої
піднімають очі до Тебе, кровіне чадо, слава Отче, хай буде дана поміч, слава Отче, ми знаємо, Ти не запізнюєшся, алілуя, амінь, Ти приходив вчасно, слава Отче, хоча й мертвих виносили з воріт города, але Ти не запізнився, алілуя, амінь, хоча 4 дні в гробі, але Ти не запізнився, алілуя, амінь, слава Отче, хоча втрачена всяка надія, але Ти прийшов вовремя, ремене клаудеш, алілуя, амінь, хай сьогодні піднімуть очі до неба, куда біде чадо, алілуя, бо поміч твоя приближається. Ремене клаудеш, алілуя, амінь, хто кладе надію на Ісуса, ремене клад паранде, алілуя, амінь, хай укріпляється сьогодні, бо є милості Господа, алілуя. Дякую тобі за все, Господь, прослався надалі, алілуя. Тобі хай буде слава і подяка по віки. Амінь. Боже мой, великий Царь Небесный, все поклоняется Тебе на небесах и на земле. И все Тобой сотворено, Владыкой вечным Богом, и нет другого на земле, чтоб называть великим Богом. И все Тобой сотворено, Владыкой вечным Богом, и нет другого на земле, чтоб называть великим Богом. И в мире чудном средь небес сияни славы вечной, Тебя ославить буду я, Спаситель мой сердечный, и пусть живет любовь Твоя в народе избранном Тобою, Твоей любви, о, нет конца, в сердцах возлюбленных Тобою. И пусть живет любовь Твоя в народе избранном Тобою, Твоей любви, о, нет конца, в сердцах возлюбленных Тобою. Тебе, о, слава, мой Господь, Тебе благодарение, что хлеб насущный нам даешь, и мир Твой посылаешь, как чудно все вокруг с Тобой, и сердце радость наполняет, когда наедине с Тобой, мой Бог, я пребываю, как чудно все вокруг с Тобой, и сердце радость наполняет, когда наедине с Тобой, мой Бог, я пребываю. Сестри, брати, втомились? Не чую. Добренько, тут є Соловейко з Буковини. Хоче заспівати, прошу. У
Боже, я молю Тебя сегодня за родных и близких, и друзей. Боже, у Тебя молю прощенья за себя и за наших детей. Боже, я склоняюсь пред Тобою каждый день, каждый час, каждый миг, и молю Твоего спасения за всех тех, кто ушел в этот мир. Боже, я склоняюсь пред Тобою каждый день, каждый час, каждый миг, и молю Твоего спасения за всех тех, кто ушел в этот мир. Боже, наступают дни тревоги, множество не может устоять. Боже, дай мне силы и подмоги, чтоб молить за тех, кто может впасть. Боже, я склоняюсь пред Тобою каждый день, каждый час, каждый миг, и молю Твоего спасения если враг задумал злое, пусть Твоя рука закроет нас. Пусть минуют горести, тревоги, пусть прославлен будет Спас. Боже, я склоняюсь пред Тобою каждый день, каждый час, каждый миг, и молю Твоего спасения за всех тех, кто ушел в этот мир. Боже, я склоняюсь пред Тобою каждый день, каждый час, каждый миг, и молю Твоего спасения за всех тех, кто ушел в этот мир. Слава Богу! Браті і сестри, народ Божий, разом з вами мені хочеться прославити Бога. Слава Богу! Який поміг нам до цього часу. І ми вже сьогодні так багато слухали Божого Слова, молилися, відчуваємо присутність Божу. Так радісно. І в той час робимо запас. Бо не завжди так буде. Не завжди буде така можливість. Робимо запас. Час пройде, і будемо жити тим словом. І будемо згадувати це єднання. Тим більше, що закінчується помалу рік. І сьогодні в селищі Збуш в цьому році останнє таке з'їзне зібрання на дворі. І скоро зима, Новий рік, і не знаємо, що він принесе. Але за те, що нас так Бог благословив до цього часу, і стільки благодаті вилив, давайте скажемо, слава Богу! Він добрий Бог до нас, і навіки Його милосердя. Ви знаєте, так сижу роздумую, чув свідоцтва, там за океаном розказували браття, і тут в Україні багато людей слухають проповідь Слова Божого, дивляться по відео, зізні служіння в Збужі. І ви знаєте, коли слухають Слово Боже і моляться разом в своїй кімнаті, отримують ісцілення від Господа. Слава Богу! Хтось слухає проповідь Євангелії, дивиться зізне служіння і кається там в своїй кімнаті. Браття і сестри,
А ми ж зараз не вдома. Ми не хворі в ліжку, а ми знаходимося на цьому служінні. Живі і здорові, і до нас близький Господь. Давайте скористаємося цією можливістю. Коли сьогодні є стільки свідоцтв, ще раніше, я думаю, ви не одне таке слухали свідоцтво, слухали радіопрограми Івана Зінчика і схилялися там на коліна в своїй кімнаті і клали з вірою руку на радіоприймач і отримували зцілення, то ми сьогодні є в служінні во ім'я Господа. Хай благословить Господь. Я вас призиваю до молитви. Молитвенники, станьте на сторожу, тому що праця Господня розпочата, вона ще не закінчилася. Він є Альфа і Омега. Він є перший і останній. І коли він починає свою роботу, він її завершує. Слава йому навіки. Алілуя йому. Нехай серце наше прославить Ісуса Христа. Якщо ти пізнав Бога, то чого мовчать твої уста? То чому серце твоє сьогодні закрите? Помаленьку зібрання йде до закінчення. І в такому зборі, як ми сьогодні є, вже більше ми не зберемося. Тому що два однакових зібрання не буває. Але сьогодні саме в такій кількості нас зібрав Господь, щоб вилити свою благодать. Алілуя! Пий сьогодні жерла Господнього, поки час благоприємний. А ми слухаємо Боже Слово. Читаю деякі місця, які ми вже знаємо. Читаю книга чисел, 21 розділ. І спочатку. Хананський цар Арада, живущий к югу, услышав, що Ізраїль йде дорогою от Афаріма, вступив в сраження з ізраїльтянами. І несколько із них взяв в плен. І дав Ізраїль обід Господу і сказали, «Если придаш народ цей в руки мої, то положу закляття на города їх». Господь услышав голос Ізраїля і придав Хананеїв в руки йому, і он положив закляття на них і на города їх, і нарек ім'я місту тому Хорма. От гори Ор відправились вони путем Чорного моря, щоб минувати землю Едома, і став малодушествувати народ на путі. І говорив проти Бога і проти Моїсея, «Зачем вивели ви нас із Єгипта, щоб умереть нам в пустині? Ібо здесь нет ні хліба, ні води, і душе наше його противила та негодная піща. І послав Господь на народ ядовитих змеїв, которые жалили народ, і умерло множество народа і синов Ізраїлєвих». Читаю ще деякі місця, знайомі для нас. Книга пророка Єремії, перший розділ, слово Господа до Єремії, 17 вірша прочитаю. «А ти припояш чресла твої, і встань, і скажи їм все, що я повелю тебе. Не малодушествуй пред ними, щоб я не поразив тебя в глазах їх». Я прочитав знайомі місця із Божого слова, браття і сестри. Я сьогодні хотів би говорити про стан душі християн, про стан душі людей, такий проблемний стан, як малодушність, малодушія. Я сьогодні слухаю проповідь Божого Слова в цьому служінні, і ви знаєте, завірений, і в цьому напрямку говорить Господь, промовляє до нашого серця, і Він хоче укріпити свій народ. Слава Богу! Він хоче, щоб наша віра укріпилася, бо вірою будемо жити, так написано, праведний вірою жити буде. Якщо хтось захитається, Бог каже, не благоволить до нього душа моя. Ми не з тих, що хитаємося на погибель, але стоїмо твердо на спасіння душі. І Бог сьогодні хоче укріпити віру нашу. Вірою будемо йти вперед. Вірою або через віру в Ісуса Христа ми отримуємо уздоровлення, звільнення. І навіть в матеріальному житті, в земному житті живемо вірою. Часом бувають труднощі матеріального плану, Господи, як далі? Але ми сьогодні чули, Бог обіцяє, своїх дітей не залишу, але буду кормити і буду піклуватися. Слава Богу нашому! І про те можна багато говорити і свідчити, який добрий Господь. Він хоче укріпити віру твою. Тому що багато людей сьогодні, на жаль, ці останні часи, коли церкві потрібно укріпитися, як ніколи, і твердо стати, на жаль, допускають своє життя малодушність. Слабою душею своєю і опускаються руки їхні, замикаються в собі, починають плакати, починають навіть себе жаліти, починають навіть говорити, нарікати на життя своє і на долю свою. Любі мої, я сьогодні хочу сказати, що не всякі сльози є в користь.
Не всякі сльози. Сльози покаяння в користь, коли плачемо перед Господом, виливаємо душу свою, Боже, прости мене, в користь. І Біблія каже, що ті, що сіють зі слізьми, вони будуть пожинати з радістю, несучи сноби свої. Слава Богу нашому! Коли славимо Господа і сльози біжать з очей наших, це також користь, це велике благословіння для нас. Але є сльози, які руйнують християнина. Коли починає християнин жаліти сам себе, коли починає нарікати на долю свою, замикає, плаче, допускає таке самооплакування. Таку почву, такий ґрунт використовує лукавий, підкрадається і каже, так, по правді, а кому ти потрібний? А хто піклується тобою? А дивись, як тобі тяжко, а всі відвернулися. І ви знаєте, людина попадає в полон ворожий. Хай Бог збереже від такого стану. Чуєш, не допускай самооплакування. Ніколи не жалій себе. Інших пожалій, а хтось тебе пожаліє. Але саможалості такої не допускай. Один з людей висловився і каже, отак як ржавчина з'їдає залізо, то так жаль до себе з'їдає душу людини. Чуєте? Коли людина починає себе жаліти, хай не буде такого стану в нашому житті. Ми часом буває, що такі, думаємо, що такий стан угодний Богові, до вподоби Богові. Насправді це є не так. І тільки що я прочитав це місце із Божого Слова. Коли Бог явив таку велику милість для Ізраїля, така велика перемога, вороги підходили, ніхто не міг дати порятунку, сили нерівні. Але Бог, він пообіцяв, Ізраїль пообіцяв Богові, що якщо ти дасиш цього ворога, значить все буде в закляття, все знищимо. І Бог послухався і явив велику перемогу до Ізраїля. Здається, треба славити Бога, здається, треба хвалити ім'я Господнє, але що ж відбувається? Дальше йдуть, і почав народ малодушествувати на дорозі. Ослабла душа народу Божого, ослабіли душевно, ослабіли перед Богом, і почали малодушествувати. І що? І почали говорити проти Бога, чуєте? І проти Мойсея. Здається, незадоволені люди, можливо, плачуть. Для чого ми йшли з Єгипту? Для чого ви нас виводили? Може, і плачуть. Але такий стан не до вподоби Богові. Навпаки, гнів Божий являється. І написано, що Бог допустив або послав на них ядовиті змії, які почали жалити їх. Звичайно, прийшло вибавлення, покаявся народ Божий, зрозуміли свій стан, проблемний стан. І коли Мойсей звернувся до Господа, був піднятий цей мідний змій. І кожний вжалений дивився на цього змія і залишався живий і неушкоджений. Любі друзі, сьогодні це слово застереження для мене і до вас. Не допустити стану малодушності, не допустити, не почати нарікати, але бути довольним тим, що маємо, тому що багато людей не мають того, що маємо ми сьогодні. Давайте скажемо слава Богу, він достойний слави, він достойний прийняти хвалу нашому житті, стан малодушія. І можна було б ще багато говорити про такий стан. Ви знаєте, написано в Євангелії, що ніхто той, хто поклав руки свої на плуг і озирається назад, він не є надійний для Божого царства. Правда, коли людина не постійна, коли вона ніби взяла напрямок, але озирається назад, допускає якісь сумніви в своєму житті, це не надійний стан, це проблемний стан. І тому бережімося такого стану в нашому житті. Друге місце я читав, де Бог вже говорить до пророка, до Єремії, якого посилає на відповідальну працю. І каже, ти підеш до того народу і скажеш те, що я повелю тобі, передасиш слово моє, але таке застереження, дивись, не малодушествуй перед ними, щоб я не поразив тебе перед їхніми очима, дивися. Твердо говори слово Господнє, не відступай назад, яви твердість, і буде Боже благословіння. І пішов Єремія. Браття і сестри, сьогодні велика відповідальність для служителів церкви, для проповідників Євангелія, для благовісників, не допустити малодушності в своєму житті. Але коли Бог посилає слово, передати його народу Божому. Алілуя! І передати його як слово Господнє. Нічого не скрити, нічого не згладити, нічого не зм'якшити, тому що Бог знає, що потрібно для свого народу. Ви знаєте, багатьох мужів Бог питав і навіть строго питав, тому що посилав і сказав, передайте слово, піди і скажи, але якось ніяково, якось ніяк сказати. І ви знаєте, Бог питав за те слово, яке давав для свого народу. Дуже важливо бути твердими. Я хотів би ще один приклад навести. Можна сказати таке протиставлення.
такому стану малодушия, приклад твердості, приклад упування на Господа. Ми читаємо у книзі пророка Даниїла, коли три мужі, Сидрах, Месах і Авденаго, вони були тверді в служінні Богу своєму. І коли оця статуя була поставлена, цей істукан був поставлений, і треба було поклонитися, то вони сказали царю, я хотів читати те місце, але скажу на пам'ять. Нема потреби нам, царю, відповідати тобі на це. Бог наш, якому ми служимо, він сильний зберегти від тієї печі, яка навіть 7 разів розпалена, сильний зберегти. Але знай, цар, хай буде відомо тобі, я підкреслюю ці слова, да буде ізвісно тобі, цар, хай буде тобі відомо, що ми тому істукану не поклонимося, іншим богам не будемо служити. Вони явили таку твердість, і ви знаєте, і Бог пішов з ними туди в цю піч, і явилася слава Господня, вони були тверді, вони були непорушні. Слава Ісусу, сьогодні Господь той самий. Дорогі друзі, може ти малодушності сьогодні, може захиталися ноги твої, може ти закрився сам собі, може плачеш і неправильно плачеш, я сьогодні хотів би закликати. На цьому місці є живий Господь, який утиряє сльози з очей, який лікує не тільки тіло, але й дух лікує, і душу лікує. Він хоче сказати мир тобі, душа. Алілуя, щоб ти сьогодні укріпився, щоб ти сьогодні підперезався, тому що до тебе говорить сам Господь на місці цьому. Алілуя йому, алілуя йому. Вільна кура, що не угасив, і трості надломаний не доломав. Я сьогодні дивлюся, яким способом Бог навертає до себе людей. Зовсім недавно, на тих днях, я почув телефонний дзвоник, піднімаю трубку, і говорить один чоловік з нашої округи, із Кременеччини, невіруючий чоловік. І каже, я хотів би зустрітися, мій брат говорив вам про мене, я хотів би зустрітися і поговорити. Я знав, де він живе, яке село, і взяв ще одного брата, ми поїхали до нього, щоб з ним поспілкуватися. І почалася розмова. Виявляється, що він розказує про себе, захворів. Думав, що це фізична хвороба, ну тиск піднімається, то опускається. Каже, піду на роботу, така відповідальна робота, бо працюю в службі охорони. І каже, тільки почну там, ну, починається робота моя, я чую, мені погано. Мені погано. Один раз викликали швидку, і другий раз викликали швидку, нічого не допомагає. Ніби ж щось на якийсь час легше, і знову гірше, і знову гірше. Він приїхав додому в тяжкому стані. І все, розпач, треба заробляти, треба сім'ю кормити. Ну, а який вихід? А йому гірше і гірше. І лікар подивився один, другий, і кажуть, ми не можемо тобі помогти, бо ти зовні здоровий, ми не знаємо, що за проблема в тебе, не знаємо. І почали йому радити. Знаєте, як люди радять? А там баба, а там дідо, а там ще хтось. І він почав звертатися не до тих джерел, що потрібно. І через те відкрив ще більше двері демонському впливу в своє життя. Ще більше відкрив двері. І прийшов вже до краху. Починає щось робити, каже, починає якусь роботу робити вдома. І чую, мені вже погано, я не можу робити. Ну, вирішив, піду до лікаря. Вийшов на вулицю, йду вже до лікаря. Йду одною дорогою. Чую, не пускає мене. Мені погано, вертаюся. Ну, попробую йти другою дорогою. І то не виходить. Вернувся додому і зателефонував. Приїдьте. Приїхали, почали говорити про ім'я Ісуса Христа, яке має силу і владу, і зціляти людей. Ми з ним говоримо, я дивлюся, його лице світліє. Під час розмови ще не молилися, дивлюся, лице його міняється, світліє обличчя, міняється людина, видно зразу. Я кажу, як ти себе зараз почуваєш? Він каже, прекрасно я себе почуваю. Я себе прекрасно почуваю. І коли ми підійшли до молитви, схилилися на коліна, почали молитися, він став на коліна. Раніше він мав свою думку. Він не хотів нічого мати з віруючими людьми. Він був самовпевнений. А то схилив свої коліна і молиться. Бачу, плаче. Плаче разом з нами. Молиться Господню молитву Отче наш кінці. І коли піднялися з молитви, він каже, скажіть мені, чи можна мені ходити в ваше зібрання? Не треба було його вже просити. Заходь, іди до нас. Не треба було. Чи можна мені приходити в ваше зібрання? Він відчув теплоту Божих рук. Алілуя! Він відчув дотик Духа Святого до свого серця, до своєї душі. Чуєш, друже, коли сьогодні невіруючі люди звертаються до Бога, і Бог лікує їх, і Бог ісцеляє душі їхні, то хіба Бог про тебе забув? Та він любить тебе. Протистань сьогодні лукавому, який хоче обманути душу твою і хоче сказати, що ти нікому не потрібний. Він хоче взяти в капкан тебе, щоб погубити. Я хочу сказати, тебе любить Ісус. Чуєш? Він вже торкається твоєї душі, він вже торкається твого серця, він вже втирає сльози твої і каже, мир тобі.
мир дому твоєму, мир всьому твоєму. Алілуя, амінь. Ви відчуваєте дотик Духа Божого. Небо відкрите на місце цьому, і Божа благодать проливається. І ми зараз будемо молитися, ми будемо зараз кликати до Господа, щоб Божа благодать діяла надальше. Во ім'я Ісуса, я хотів би зробити такий заклик. Ще будуть браття говорити після мене. Хто сьогодні відчуває саме такий стан? Хто відчуває саме таку боротьбу своєї душі? Хто відчуває, що ворог має доступ і починає атакувати? Ім'я Ісуса, підніміть вашу руку перед лицем Божим. О, вічний Бог, ваші руки бачить Господь. Піднімайте руки там, де немає твердості, там, де немає впевненості, там, де ноги захиталися, і, можливо, очі твої подивилися в цей світ гріховний. Я сьогодні раджу тобі, підніми свої очі до неба. Підніми на ті гори, звідти прийде поміч від Ісуса. Алілуя! Жебра це Господнє звершується, і Дух Божий пішов по стану народа і проходить ісцілення. Алілуя, амінь. Торкайся вірою Ісуса Христа. Протиставай всім ворожим думкам. Протиставай всім козням Його. Сьогодні спасіння Господнє завітає в серце твоє, в душу твою. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Браття і сестри, я відчуваю, як робота Господня звершається. І зцілення Господнє пішло по народі Божому. Алілуя, амінь. Не тільки фізичне, але і зцілення душі. Алілуя, амінь. Сьогодні Бог хоче ісцілити волю твою, ісцілити почуття розбиті твої. Він мир тобі приніс, щоб ти йшов з цього місця не розбитий в надії, але в надії на Господа. Алілуя, амінь. Молимося, брати і сестри, а Боже помазання хай трудиться надальше. Алілуя, владико Господь. Алілуя, амінь. Ми як раби твої взиваємо до тебе в цей час. Ти бачиш ці підняті руки перед лицем твоїм. А Отче, ти сказав не малодушествувати, але твердо стояти, щоб то не було. Не оглядатися назад, як лотова жінка, але твердо стояти в кланні на тебе. Я прошу в цей час, хай ти прийдеш як добрий лікар від серця до серця і продовжиш твої ліки на хворі місця і ім'я Ісуса. Амінь. Ава Отче, всяка депресія хай щезне геть. Алілуя, амінь. Я наказую це іменем Ісуса Христа. Можливо, є ті люди, які закрилися в собі і не пускають нікого абсолютно без надії. Хай в цей час двері відкриються і проміння благодаті хай зайде туди. Амінь, фрамалауди, скібіріке і шомаранання. Алілуя, амінь, я дякую тобі, що ти прийшов на це місце і не запізнився. Алілуя, є бальзам в Галаді, є враж на місці цьому ісцеляючий. Алілуя, амінь. Іменем Ісуса наказуємо всяким темним силам відійти від народу Божого. Іменем Ісуса Христа. Алілуя, амінь. Тому що вибавлення прийшло. Вибавлення з голови. Вибавлення від Ісуса Христа. Алілуя. Я благословляю святе ім'я Твоє, амінь. Достойний Ти слави. Прости народу Твоєму за нарікання. Прости за незадоволення. Господи, ми не хочемо нарікати. Ми хочемо дякувати Тобі. І йти за Тобою по Твоїх слідах. Ава Отче, благословен Господь. Благословено ім'я Ісуса Христа. Амінь, фрамаралау дирімені геудес, фрамаралау дирімені гей, дирімені лані. Алілуя, амінь, ти вчора, сьогодні і повіки той самий, ти незмінний, ти святий, перед тобою схиляємося і дякуємо тобі за це чисте небо. Я вірю, що сьогодні багато людей на цьому місці, вони замітять це чисте небо. Раніше не бачили, тому що вони подавлені, але сьогодні свято прийде в душу їхню. Алілуя. Краулі шеї рабаралаудис. Алілуя. Свят Господь. Навіки Твоє милосердя. Амінь. Хай буде звісно. Хай сьогодні Твоя церква йде твердо. Господи, поможи нам ісповідувати віру свою, не боячись. Ти за своїм народом. Алілуя. Хай не буде ніякого хитання і колебання. Ава Отче. Во ім'я Ісуса Христа. Я дякую тобі, Господи. А тепер ми хочемо тебе прославити як Бога. Алілуя тобі. Алілуя тобі. Алілуя тобі з кожного серця. Рамаудис, хеберегеудис. Я дякую тобі за ці підняті руки. Я дякую тобі, що благодать твоя продовжує роботу на місці цьому. Слава тобі, осана тобі. Поклоняємося святому імені твоєму. Слава святому, слава розп'ятому, слава воскресшому і вновь грядущому. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай надальше це зібрання буде під натхненням Духа Святого Боже. Звершай твою роботу, хай тому ти будеш звеличений. Достоїн ти слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. We'll be right back.
розумію я, що є Бог на світі. Розумію я, що Він цар всього. І Він все створив життю наші. Небо і земля, все Його. Богу ти служи, друг мій, ти Йому віддай серце. Бог чекає там, відкривши двері, неба різь до Нього йди. Богу ти служи, друг мій, ти Йому віддай серце. Бог чекає там, відкривши двері, неба різь до Нього йди. Життя тяжке на всій дорозі, зустрічаю темні на земнім шляху. Друже, ти читай Слово Боже, і тоді візьме Бог тебе. Богу ти служи, друг мій, ти Йому дай серце. Бог чекає там, відкривши двері, неба різь до Нього йди. Тепер живу серцем всім для Бога, щоби бути з ним в тім святім краю. І всіх друзів вас закликаю в той чудовий край небеса. Богу ти служи, друг мій, ти Йому дай серце. Бог чекає там, відкривши двері, неба різь до Нього йди. Богу ти служи, друг мій, ти Йому віддай серце. Бог чекає там, відкривши двері, неба різь до Нього йди. Неба різь до Нього йди. Я хотів би разом зі всіма сказати слава Богу. Коли ми читаємо Слово Боже, об'явлення читаю із 22 розділу, 10 віршиком написано так. «І сказав мені, не запечатуй слів пророцтва книги цієї, бо час близько». Коли ми читаємо, Єлісей йшов з Іллією, і Бог відкрив йому, і виходили навіть пророки і казали, чи знаєш ти, що сьогодні Господь забере пана твого від тебе, підніме його. А він каже, мовчіть, я теж знаю. Ілія каже, останься тут, бо Господь посилає мене. А він каже, жив Господь, жива душа твоя, не остану від тебе, не залишу тебе. Він переживав благословіння з Ілією. Він переживав ту радість, він переживав силу, він переживав близість Господню, бо з Ілією був Господь. Він бачив, як Ілія при силі Божій звершав чудеса і знамена. Хвала нашому Господу! Він не оставив, і Бог не оставив його. Хвала йому! Сьогодні ти тут,
в цьому зібранні. І сьогодні було нагадано нам, думай так, що, можливо, це є останнє зібрання для тебе. Я сидів, і ті слова глибоко запали в моє серце. Господі, та ніхто з нас не хоче оставити цю землю. Ми живемо, ми розуміємо, що прийде час, і нам треба стати перед вічним Богом. Але людина має плани. Думай, що це останнє зібрання. З чим ти підеш із цього місця, і що візьмеш ти в своє серце? Хвала Богу! А Він говорить до тебе і до мене в цьому зібранні. Алілуя, амінь. Не запечатуй. Не запечатуй слів пророцтва, які сьогодні Бог говорить до твого серця. Сьогодні ми не маємо запечатану Біблію. Сьогодні ми не маємо закриту її. Але як часто серце людини, воно є запечатане. І сьогодні Дух Святий говорив нам в цьому собранні і сказав, візьми слово моє в серце твоє. Алілуя, амінь. Друже дорогий, це не перше зібрання, в якому ти є. Можливо, хто є і перший раз на цьому зібранні, але я знаю, що багато є тих, які багато разів були в зібранні. Не один із нас є охрещений Духом Святим. Не до одного з нас говорив Господь, і ми плакали, і сльози лялися з очей, і ми казали поістину, то Бог говорив до мене. Але чи сьогодні є відкрите серце твоє? Алілуя, амінь. Ава, Отче, чи те Слово Боже, яке сьогодні Дух Святий говорить на цьому місці, воно дотикається твого серця, воно проходить в життя твоє, воно міняє положення твоє, воно міняє характер твій, воно міняє життя твоє. А написано, а Слово Боже є живе і діяльне. Хвала нашому Богу. Алілуя. Чи діє воно в тобі? Чи міняє воно тебе? Чи стаєш ти з дня на день кращим? Чи, можливо, яким ти був, таким і остався? Можливо, так, як сьогодні було нагадано Духом Святим, є люди, як подобно до жінки Єровоама, передягаються. В зібранні ми є одні люди, а поза зібранням іншими людьми. То сьогодні Господь каже, зупинись. Зупинись на дорозі твої, роздивися дорогою, якою ти йдеш, і яке вона має направлення. Ах, Єммануїл, вічний Бог, а сьогодні милість Божа є на цьому місці. Хвала йому. Я не раз собі думав, браття, сестри, пас Мойсей вівці. Не раз ступали ноги його, але прийшов час, і до нього заговорив Бог. І каже Мойсей, зніми обув з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, є земля святая. Чому вона є святая? Бо на те місце прийшов Господь. Алілуя, амінь. Ти сьогодні є перед лицем Божим. І те місце, на якому стоять зараз твої ноги, воно є місце святим, бо сюди прийшов Син Божий і Ісус Христос. Алілуя, амінь. Ава, Отче, він має одну ціль. Він бачить твій світильник, а він не горить так, як треба. А він не палає так, як треба. А там, можливо, нема цього яскравого полум'я, щоб люди бачили це світло і йшли до Господа. Алілуя, амінь. А він бажає його поправити. Хвала Богу нашому. Ава, Отче, це є робота Духа Святого. Хвала йому. Алілуя. Нема цієї оливи. А чим наповнене серце твоє? Що є в душі твої? Що є в внутрішності твої? А як серце може бути наповнене різною інформацією? Як серце може бути наповнене цим світом, цими модами, цими прелістями цього світу, користолюбієм, сребролюбієм? І Дух Святий не має там місця і не горить огонь Божий. Ава, Отче, але ти прийшов, тут обновлення Боже є для тебе. Хвала йому. Алілуя! Благословенно ім'я Господа. Браття, сестри, я хотів би читати ще одне місце, де є написано Євангелія від Матвія. Написано, каже сотник, Господи, я не достоїн, щоби ти увійшов під покрівлю мою, але промов слово і одужає слуга мій. Хвала Богу нашому.
сотник, за якого люди казали, читаємо Євангеліє від Луки, і він каже, люди казали до Ісуса, він достоїн, щоби ти уздоровив слугу його. Він любить наш народ, він поставив нам синагогу, він зробив нам багато чого доброго, і сьогодні піди до його дому, уздоров, бо він достоїн. Так свідкували люди, але він мав свою думку, яка не перевищувала думки людей. Але він каже, Господи, я не достоїн, щоб ти війшов під покрівлю дома мого, але я чекаю одного, скажи тільки слово, і виздоровіє слуга мій. Алілуя, амінь. Я дивлячись на ті записки, і не один раз читаючи їх, це є сльози і біль. І чомусь сьогодні я пригадав, коли ми були в Херсонській області, коли ми приїхали в одну церкву, невелике було зібрання, небагато було людей, але стояла біля порога, опершись на одвірок, одна молода жінка, і весь час, під час служіння, її лиця падали сльози. Вона чогось плакала. І коли було зібрання, і воно приходило до кінця, була остання молитва, я чув, як Дух Святий заговорив до неї. І сказав, а для тебе на цьому місці є велика милість моя. Вона залялася сльозима. Ніхто не знав, яка в неї проблема. Але на другий день вона свідчила. Каже, мені лікарі відрізали одну грудь, і я не мала вже її. Рана не заживала. Які ліки тільки знали. Германія, Америка. Помагали всі, щоб ті ліки дістати. Пересилали, перевозили. Каже, я всіма мастями мазала. Але рана не заживала, а грудь моя гноїлася. Але після цієї молитви, коли я, каже, прийшла додому, я відкрила свою грудь, щоб зробити очередну перев'язку. Я, каже, глянула, а на всіх цих марлях, які були біля моєї груді, остався гній і осталося отакі, як то зрани в ті струпи. Каже, я підійшла до зеркала, подивилася, а там така ніжна, легенька шкіра покрилася моя грудь. Я питаю чоловіка, а що робити, мазати чи ні? А він каже, як Бог уздоровив, то маж, воно нічого не пошкодить. Каже, я помазала, а серед ночі, я, каже, відчула, що за ніч моя грудь виповнилася, як була раніше. Є живий Господь, алілуя, скажи тільки слово. Ава Отче, і хай би Господь сьогодні проговорив до тебе в тому собранні. Алілуя! Не запечатуй слів пророцтва, яке чуло серце твоє, Ава Отче, але починай виносити мусор з середини своєї, і Бог буде робити свою роботу. Ава Отче, хвала живому Богу! Алілуя! Бо робота Духа Святого не закінчена! Алілуя, амінь. Він сьогодні має справу з душею твоєю. Я не знаю, з чим ти прийшов, і з чим прийшла, і яка б не була хвороба, але він є Бог всемогущий. Алілуя, хвала йому. Ава Отче, відкривай своє серце, відкривай свою душу, і ти побачиш, як Бог буде міняти тебе. Алілуя, бо Слово Боже є живе і діяльне. Хвала йому, Ава Отче, благословенно ім'я Господнє. Браття, сестри, я пам'ятаю, коли Нієман приїхав до пророка, бо мав велику потребу, проказа не давала йому жити. Відповідний воїн, дуже гарний воїн, дуже вміло міг вести війни, все вмів робити, і все в нього виходило. Був міністр в країні оборони, але, уви, мав одну проблему, яку лікарі не могли рішити. Мав одне питання, на яке люди не могли дати відповідь. І він прийшов до пророка. Він прийшов, бо хотів жити. Він прийшов, бо хотів бути здоровим. Сьогодні ти є на цьому місці. А хто з нас не хоче мати здоров'я? А хто з нас не хоче жити? Тільки трошки щось, а ми хватаємося за всі методи, за всі засоби. Ми робимо все необхідне, щоб продовжити наше життя. Але на цьому місці є Господь. Алілуя! Благословенно його ім'я. Його пробито
долоня, вона є простягнута до тебе в тому собранні. І пророк каже, через свого слугу, іди в Йордані, 7 раз окунись і будеш здоровий. Але серце його не дозволило зігнутися до такої степені. Він готовий був платити гроші, він готовий був рішати великі питання, але смиритися, але унизитися, але обнажитися перед рабами, він того не міг собі дозволити. І повернувся розгніваний і їде в своїй хворобі. Раби кажуть, батько наш, якби він сказав тобі щось велике, невже б ти не зробив, а це таке невеличке, послухай, зроби. І вговорили його, і він написано, роздівся, обнажився. І коли він 7 раз окунувся в Йордані, і 7-й раз піднявся, а тіло його обновилося, ах, Євангеліє, вічний Бог, обновлення Боже є для тебе в тому собранні. Алілуя, амінь. Є приготовлене небо на цьому місці, а Отче, благословено ім'я Господа, Альфа, Омега, Дух Святий, бо Бог є живий. Хвала нашому Господу. Браття, сестри, я хотів би привести одне свідчення. Прошлий раз, коли було з'їзне зібрання у серпні місяці, я передали мені записку і положив до цих записок одну просьбу. З Польщі одна сестра, яка мала велику хворобу, і лікарі сказали тільки одне – робити операцію, бо це причественні крака, і якщо ти не зробиш, і тобі не зроблять операції, то ти будеш мати рак, а далі ти сама знаєш, які будуть наслідки. А вона дала записку. Браття, сестри, помоліться, бо в мене є тяжка ситуація. І за неї молилися, так як молилися за всі. Та записка була в цьому пакеті. І коли я приїхав, я 2 неділі назад, як повернувся, від неї я був в її домі. І вона каже, я відчула, що мені стало легше. На понеділок я стала здорова. Я пішла до лікарки. Вона мене обстежила. Каже, немає нічого. Думаю, це лікарка така. Я піду до іншої, до платної. Вона краще розуміє. Вона каже, я пішла до неї, а та обстежила. І каже, жіночко, а чому ви прийшли до мене? Я не бачу нічого. У вас нема ніякої хвороби. Є живий Господь. А тоді каже, я показую оці аналізи, оці заключення. Вона подивилася, каже, я не знаю, хто писав, я не знаю, це дійсно ви, чи може тільки під другим іменем. А Господь є живий, і він є на цьому місці. Алілуя! Сьогодні відкривай своє серце, сьогодні відкривай свою душу, скажи Ісус, скажи тільки слово, а в Отче, і він проговорить до тебе. Алілуя, амінь. Він простягне свою руку і дасть тобі уздоровлення. Хвала вічному Богові. Але так, як тих 10 прокажених, які прийшли до Ісуса, то написано, він сказав їм, ідіть, покажіться священникам. І по дорозі вони очистилися. І вони пішли своєю дорогою. Вони пішли своїм шляхом. Вони мали своє життя. Вони мали своє бачення. Їм потрібно було тільки одне. Мати здоров'я любою ціною. А все остальне для них було нецікаве. Але був серед них один, який повернувся і віддав хвалу для Ісуса. І каже Ісус, віра твоя спасла тебе. Ти не тільки получив оздоровлення, ти получив спасіння від Ісуса. Алілуя! Хвала вічному Богові. Брате мій дорогий, сестро дорога, друже дорогий, хто ти є на цьому зібранні, але тебе сьогодні любить і кличе Ісус. Хвала йому! Алілуя! Можливо, ти ще не маєш спасіння. Можливо, сьогодні хвороба привела тебе на це місце. Можливо, біда заставила тебе, і ти є тут. Але пам'ятай, тебе любить Ісус. І він каже, прийди до мене. Алілуя! Хвала вічному Богові! Він дасть тобі прощення. Він дасть тобі спасіння. Він дасть тобі вічне життя. Хвала нашому Господу! Друже, дорогий, сьогодні йди до Ісуса. Не відкладай на дальше. Не відкладай на завтра. Ти не знаєш,
знаєш, що принесе завтрашній день. Це останнє з'їзне собрання на цьому місці. Ти не знаєш, що чекає тебе ще сьогодні до вечора, Ава Отче. Але я знаю, що на цьому місці тебе чекає Ісус. Алілуя! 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 Благословенно ім'я! За тебе на землю прийшов Ісус! За тебе Він висів на Голгофі під палящим палестинським сонцем! За тебе Він піднімав голос молитви! Отче, прости йому, бо він не знає, що робить! Прости її, бо вона не знає, що робить! Ава, Отче! Алілуя! Ласка неба, Дух Святий! Не запечатуй свого серця! Не закривай своєї душі! А починай відкривати! Ава, Отче, і ти побачиш, бо робота Божа є на цьому місці. Хвала Ісусу. Алілуя. Це зібрання йде до закінчення. Ще якась хвилинка, і ми розійдемося з цього місця. Але з чим ти підеш? Ось тут тебе небо чекає. Ось тут тебе Ісус чекає. Ось тут його пробиті долоні. Ось тут він дає оздоровлення. Ось тут він міняє характер. Ось тут він заходить в твоє життя. Алілуя, амінь. Ава, Отче, скараманаутис, Алфа, Омега, Дух Святий. Можливо, ти не один раз молився, як було сказано переді мною з одним із братів. Можливо, не раз ти тривожив небо. Ще один раз, ще одна молитва, ще одне зусилля, амінь, Ава, Отче, і прийде перемога. Можливо, йшла війна в твоїй душі, в твоєму серці. Ти не міг звільнитися від гріха, від того, що сатана атакував серце твоє. Ще одна молитва, Ава, Отче, бо тебе любить Господь. Алілуя, амінь. Авва, Отче. Рамауди станія. Алілуя, амінь. Начинай відкривати своє серце. Начинай давати місце Духу Святому у своєму житті. Не тільки в собранні, амінь, Авва, Отче, але в житті своєму, в дорозі своїй, в домівці своїй. Коли на одині, начинай молитись Духом Святим. І ти побачиш, прийде перемога. Авва, Отче. Алілуя, амінь. Я пам'ятаю, браття, сестри, коли я ходив до школи, я дуже часто хворів. Хвороба за хворобою, з лікарні в лікарню. І я не міг визволитися від того, що тільки хто не радив, що тільки не робила моя мама і лікарі, але не могли звільнитися я від своїх хвороб. Але я пам'ятаю, коли в 77-му році, 24 березня, було вечірнє зібрання, і коли Бог охрестив мене Духом Святим, то я не знаю, де поділися, але всі ці хвороби зникли з моєго життя. Я дякую Ісусу, прийшов Дух Святий, прийшла переміна, прийшла сила Божа, прийшло врачування Боже. Алілуя, амінь. Живий Господь є на цьому місці. Альфа, Омега, Дух Святий. Дуже дорогий, сьогодні тебе кличе Ісус, якщо ти не дав обіцянки служити Богу, якщо ти не примирений з Богом, сьогодні підніми свою руку і тебе почує Господь. Алілуя, Алфа, Омега, Дух Святий. Хто сьогодні хоче покаятися, прийняти Ісуса в своє серце, це твій час, це твій момент. Алілуя, амінь. Не відкладай на завтра. Алфа, Отче, Раулі, Стані, алілуя, амінь. Тебе сьогодні кличе небо. Алфа, Отче, Раулі, Стіні, вітання. Хто сьогодні хоче служити Богу, підніміть свою руку. Алілуя, амінь. Алфа, Отче, бачу вашу руку. Вас бачить Ісус. Алілуя, амінь. Начинайте пробирати сюди до перету. І будемо молитись за вас. Алло, Отче, а церква тихенько молиться. Це йде боротьба. Мамо, це синки, тату, це донька твоя, це брат і сестра твоя, це ваша рідня твоя. Алілуя, амінь. Але начинай тривожне небо. Хай молитва за молитвою, як ті стріли, були пущені в землю, але їх було мало, тільки три стрілі. Алло, Отче, алілуя, амінь. Хай не три молитви, може треба більше, але тривожне небо, а Бог буде робити роботу. Алілуя, Авва, Отче, піднімайте свою руку, і вам будуть давати прохід. Алілуя, амінь, бачу вашу руку, проходьте, не мій відклав лічення, Авва, Отче, а Господь сьогодні дає милість свою. Алілуя, хвала вічному Богу. Алфа, Омега, Дух Святий, алілуя, амінь, алілуя, амінь, отак один за одним. Капля крові капає на серце, і приходить очищення, і приходить зцілення. Алілуя, амінь.
благословено ім'я Твоє, перемагу стання Аллоше, алілуя, алілуя, іди до Ісуса, чуєш, молодий юначе, не чекай, поки гнів оволодіє повністю серце Твоїм, коли Ти будеш мертвий для Бога, коли Тебе будуть нести на носилках, не чекай, але сьогодні йди, Тебе кличе Ісус, алілуя. Великий Бог Ізраїля, алілуя, даруючий прощення, даруючий милості, іди до нього, алоше, алоше, стані, алоше, алілуя, алілуя, вера, покаревелайся, алфа, омега, Дух Святий, сьогодні є небо приготовлене для тебе, сьогодні цей небесний Єрусалим, там місце, Син Божий приготував для тебе, алілуя, ми молимося, браття, сестри, ми молимося серцем своїм, не починає викидати з середини всяку непокрі, всякий гріх, всяке зло, алілуя, амінь, а Бог робить роботу, по одному куда, але наближаються все нові, нові душі, це Дух Святий, сьогодні турбує до спасіння, алілуя, прийде час, і Дух Святий не буде турбувати, Дух Святий перейде до Ізраїля, а сьогодні він тут, на нашій землі. А сьогодні він є тут служби. Алілуя! Прийшов Ісус до тебе, чуєш? Він хоче міняти життя твоє. Він хоче міняти характер твій. Він хоче дати мир і спокій для життя твого. А Боже, перемагав ти свій, вітаю на Дух Святий. Алілуя, амінь. А Боже, перемагав ти стави на свята неба. Алілуя, амінь. А Боже, сестри, брати, молимося, молимося, і будьте чуткими, проходять, давайте можливість тим, хто проходить, а ми молимося, брати, сестри, молимося, усилюємо молитви, хай Дух Святий працює, алілуя, хай Бог спасає, і місія продовжується, це число зростає, все більше тут схиляються перед Господом, не стій байдуже, коли ти чуєш сьогодні голос Божий. Бо може він це останнє сьогодні, Бог тобі дає шанс. Молоді хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, спіши, поки сьогодні голос Божий кличе тебе. Давайте, давайте, можливість, зліва, справа проходять. Будьте чуткими, ще це число зростає. Брати, сестри, Дух Святий продовжує працю, зворушилася ця вода. Спіши, тут чекає тебе Господь. Він дати хоче волю тобі. Алілуя, молимося, брати, сестри, молимося. Хай Божа справа сьогодні продовжується, місія спасіння Його. Він виконує, Дух Святий свою працю виконує. Ми молимося, брати, сестри. Піднімаємо голос молитви, будьте чуткими. Ще там хлопці проходять. Давайте, давайте можливість таку проходити. Алілуя, ми молимося. Тому що кров Ісуса Христа накапала з тих рук і ніг, з тих ран для того, щоб сьогодні простити. Дати нове життя, врятувати тебе. Ворог хотів згубити тебе, але сьогодні Ісус протягує руки. Спіши до нього. Він тебе чекає. Алілуя, амінь. Вже третій десяток наповнюється. Сякій за кого мер Христос? Невже ти так підеш? Невже ти підеш отак, не прийнявши Ісуса з цього зібрання? Не йди, мій друже, додому. Не йди без Ісуса. А Він тебе тут чекає. Алілуя. Абба, Отче, раванаудиські береречення, алілуя, хвала Ісусу, алілуя, слава Йому, Дух Святий, кличе до покаяння, алілуя, хвала живому Богу, ще йдуть душі, які кличе Ісус, алілуя, скараванаудиське раванавіречення, алілуя, неужелі уйдеш, ти не прийняв Христа, Абба, Отче, Невже ти підеш з цього місця? А Він тебе чекає. Іди до нього. Алілуя, амінь. Ава, Отче. Равнаутські вірічення. Алілуя, амінь. Ава, Отче. Ай, Ава, Мега, Дух Святий. Ми вже хотіли молитися, але ще йдуть ті, які кличе Дух Святий. Алілуя, амінь. Ава, Отче. Сьогодні цей день створило для тебе небо. Цей день оприділив Господь. На це місце тебе привів Дух Святий. Алілуя! Хвала Ісусу! Іди до Нього! Клич Його! Сьогодні відкривай своє серце! Він дасть тобі мир! Він дасть тобі прощення! Він дасть тобі радість! Алілуя! Скинія, праудирі, мірі, клаудис!
стання, алілуя, амінь. Аво, Отче, перед мене геуди стання, ще одна молитва, ще одна битва, ще одна перемога, і ще й душі йдуть до Ісуса. Алілуя, благословено ім'я Господа, Алфа, Омега, Дух Святий. Сьогодні не дивися на цей світ, цей човен, який в цьому світі, щоб не заряли тебе ці волни, клич Ісуса, алілуя. Він прийде до тебе, Він прийде до життя твого, Він прийде до сім'ї твоєї, до домівки твоєї. Алілуя, хвала Ісусу. Перемірі чинні. Не стання, іди з ними в дорозі, Господи Ісусе, підкріпляй їх і давай їм сили, амінь, Ава, Отче. Хай ім'я Твоє буде прославлене і возвеличене, Отче неба і землі. Тобі хай буде хвала і подяка Отцю і Сину, і Святому Духу повіки. Амінь. Підніміться, будь ласка, підніміться на ваші ноги. Хай вас Бог благословить. Написано, будь вірний до смерті, каже Господь, дам тобі вінець життя, тримайтесь Господа, ідіть за ним, ідіть до живої церкви, і ви матимете благословіння. Ще проходять, ще хтось, ще проходять, будь ласка, ще, бачите, Дух Святий продовжує працю свою. Він як торкнувся, ще проходять до покаяння. Слава Богу, ми зараз будемо ще молитися, брати, сестри. Тут є платки і дуже багато записок. Ви знаєте, в ці дні стільки багато було телефонних дзвінків з інших держав. Із Німеччини, із Америки, з багатьох місць, із Росії, із сусідніх різних держав просили помолитися за оздоровлення, за спасіння. Ми зараз, брати і сестри, будемо молитися і отримаємо дуже багато записок подяки, що Господь оздоровлював на минулих служіннях, коли молилися. Бо наш Бог живий, брати і сестри. Ми сьогодні маємо справу з таким живим і вічним Богом, який ніколи не змінюється. Апостол Павло каже, вчора, сьогодні і повіки він той самий. Він і сьогодні є той самий. Алілуя! Ми зараз будемо молитися, брати і сестри. Хто має нужду таку, хто має таку потребу в оздоровленні, підніміть руки. Тримайте ваші руки. Хай вашу руку бачить сьогодні Господь. Він спостерігає за цим місцем. Амінь. Він вів тебе сюди. Це рука Його. І сьогодні торкнися з вірою. Во ім'я Ісуса Христа хвороба залишить тебе, ти відчуєш, ти будеш дякувати. Ти будеш писати записку, подякуй тобою, бо наш Бог живий. Всі зараз, брати-служителі, я попрошу, ми піднімемо руки, будемо молитися, хай Дух Святий продовжує працю. Молимося, брати-сестри, молимося. В першу чергу молимося за тих, хто підняв руки, щоб Господь поклав свою святу руку, щоб Він дав визволення. Алілуя! Алілуя, слава! Слава святому, благословен Господь і Бог наш, творящий чудеса, той, який забрав всі хвороби й немочі, поніс на хрест Голгофи, слава тобі, поранами твоїми ми уздоровилися, алілуя, торкнись кожного тіла, во ім'я Ісуса Христа. Скажи тільки слово, вони будуть здоровими, і ім'ям Ісуса, хай прийде, Господи, милість, хай всякий дух немочі хвороби залишить те тіло, я наказую ім'ям Ісуса Христа, всякий головний, хай біль залишить, сердечний біль залишить, всяка опухоль, хай зникне, ім'я Ісуса Христа, Аво, Отче, ім'я Ісуса. Тобі, Господи, належить слава, ми віримо в силу Твоєї святої крові. Тебе слухає небо і земля, тобі все покорається. І Твоїм ім'ям ми наказуємо всяким духам хвороби залишити тих людей. І всяка неміч хай відійде в ім'я Ісуса Христа. Аво, Отче, Господи, Ти бачиш, Ті записки, ці платки. Ми благаємо Твого святого імені. Господи, хай лине слава в небо. Бо ти живий, ти вічний, ти святий, ім'я Ісуса Христа. Господи, по слову Твоєму ми звершимо молитву і прослав Твоє ім'я через оздоровлення, Боже. Ти, хто в лікарні, хто вдома, за спасіння, Господи.
Ти бачив тих, хто писали, що хоче, щоб ти дав діток, пошли їм, синів і дочок, Господи. Ті, хто плачуть, постяться і моляться, стоять на колінах перед тобою, щоб ти благословив їх синами і дочками. Благослови ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Господи! Твоєму імені належить подяка. І коли ці платки будуть покладені, Господи, хай явиться сила Твоя на уздоровлення, щоб Ти був звеличений, прославлений, святий і вічний. Бог, хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, брати, сестри. Дякуйте Богові. Алілуя. Тому що є сьогодні серед нас живий і вічний стілюючий Господь. Амінь. Я знаю, що вже Дух Святий продовж цього служіння уздоровлював і так Духом Святим говорив. І я знаю, що ви сьогодні підете з радістю. Хто шукав, я знаю, обов'язково він знайшов. Бо так написано, стукайте і відчинять, шукайте і знайдете, хай Господь благословить. А зараз ми подякуємо за ці всі служіння, які дарував Господь. Яке ви на протязі року мали, скільки Господь спасав, скільки уздоровлював, скільки виливав свою благодать. Подякуємо, брати і сестри, чи ні? Схиляємо голови, молимося. Дякуємо тобі, Владико, алілуя. Слава імені Твоєму. Якщо ти відкриєш, ніхто не закриє. Але якщо ти закриєш, ніхто не відкриє. Господі, якщо ти відкрив двері для проповіді Євангелія в нашому краї, якщо ти дав волю для звіщення істини Твоєї, Господи, ми тобі щиро дякуємо. Ми благословляємо святе ім'я Твоє. За кожне служіння, яке було на цьому місці, ми дякуємо тобі. Алілуя тобі! Слава тобі! За кожного грішника, який покаявся, ми дякуємо тобі. Слава тобі! Слава тобі за кожного, хто отримав уздоровлення, хто отримав звільнення, хто отримав відповідь на свою потребу і проблему. Вічне алілуя імені Твоєму святому. Хвала Тобі, подяка Тобі, поклоніння імені Твоєму святому Боже. Ти достойний слави. Хай надальше, Господи, ім'я Твоє прославляється на місці цьому. Хай цей істочник, джерело Твоє працює. Нехай ще не один, Господи, але ще, Боже, багато людей. Вони знайдуть спокій, знайдуть прощення і милість. У них Твої святи. Дякую тобі за охорону. Так здалеку приїжджали люди, і була охорона на дорогах. Слава тобі! Подяка тобі, Ісус! Алілуя! Ми прославляємо тебе, Господи! Величаємо ім'я Твоє за всі Твої милості. Дякуємо тобі! Благослови в цей час і при розході. Благослови в дорозі, Боже! Хай буде охорона Твоя! Хай буде Твій захист, Господи! Хай завжди нас буде серце вдячне! Ми дуже дякуємо тобі, цінуємо, прославляємо ім'я Твоє! За кожне служіння, за милість Твою для нашого краю. Слава тобі, подяка тобі, вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь.